Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Зокрема, будемо говорити сьогодні про те, як будемо відбудовувати нашу країну за рахунок, зокрема, репарацій від Росії, а також про те, як нині держава допомагає тим, хто або втратив своє житло, або воно пошкоджено. Знаємо, що дехто вже відбудував частково дещо з власним коштом, про те, які компенсації можуть отримати люди, за що саме, яка процедура і чого не вистачає, адже такі речі теж є. Про це будемо говорити, зокрема, далі. З нами в студії Богдан Кушнір, адвокат. Пане Богдане, вітаємо вас у нашому ефірі. Раді, що ви завітали. І, власне, давайте почнемо з того, що чого зараз бракує України для успішної відбудови. Ну, звичайно, ми маємо казати, да, звичайно, перше, це гроші. На жаль, кількість коштів, які виділяються донорами та партнерами, вони наразі не доходять до кінцевого отримувача, да, тому, хто не, кому це необхідно. Тобто люди, які зазнали певних втрат, да, і наразі пройшли вже всі процедури через додаток «Дія», да, або напряму подаючи ці документи, вони наразі не отримують все у 100% еквіваленті. Тобто повної компенсації наразі не отримав ніхто з тих, хто подав ці заявки. Але тут ми не можемо казати, наприклад, про державний сектор. Звичайно, державний сектор відновлюється в першу чергу. Туди вкидаються всі відкриті або там всі вільні ресурси. Критична інфраструктура, так ми говоримо? Так, да, звичайно, критична інфраструктура. Але ж теж йдеться про певні незрозумілі нам процеси. Коли людина повідомляє, що нам необхідно відбудувати, наприклад, там не знаю, там закрите питання по вибитим вікнам в багатоповерхівці, да? Або утеплити напівзруйнований будинок, да? Щоб люди змогли зараз готуватися до зими вчасно. І в цей момент ми бачимо, як перекладається бруківка, то, звичайно, виникають питання в доцільності використання таких коштів. Тобто тепер повертаємося до першочергового. Що не вистачає – це грошей. А друге – не вистачає здорового глузду і їх використання. Ну, напевно, що хтось скаже, що треба все комплексно робити. І, мовляв, там, дороги в середмісті столиці теж, напевно, важливі. Я не знаю, ну, такий аргумент ви сприймаєте? Особливо нові розвороти, які встановлюються за допомогою клумби. Це ж прям топ-питання під час військового стану. Здається, ви живете на моєму рідному лівому березі, бо там ці розвороти на околицях міста, коли поруч величезні ями на дорозі, чомусь встановлюються останнім часом. На Оболоні також зараз встановлюють. Значить, ми майже сусіди. Давайте долучимо до нашої розмови Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу та стратегії. Вітаємо, пане Ігорю. Вітаю вас. Пане Ігорю, загалом оцінки, які маємо на тепер, тобто ми бачимо, що в принципі люди, хто власним коштом, хто за допомогою там, тих чи інших інституцій, першочергові свої якісь потреби у невідбудові, якщо було зруйноване щось повністю, ну хоча б частково якось там підтримувати в належному вигляді, там, не знаю, поставити вікна чи щось, то загалом більшість людей на тих територіях, які не є окупованими, які не знаходяться на лінії бойового зіткнення, загалом, наскільки я розумію, свою першочергову проблему закрили, чи ні? Ну, насправді, вони могли закрити на декілька відсотків, наприклад, забивши одразу якоюсь фанерою чи ОСБ-плитами. А от із замінами вікон, тут ми розуміємо, що присутній певний дефіцит, і чим більше в Україні йде заміна вікон, тим більше ціна на них зростає. Зростає вона передусім через те, що в Україні на сьогодні є тотальний дефіцит флоут-скла. Бо це скло, яке використовується, воно повністю імпортується. Єдиний виробник, який раніше виробляв в Україні подібний тип скла, він в Лисичанську був і припинив свою роботу ще з 2014 року. Тобто, нібито ми маємо необхідні корисні копалини для цього, є пісок, непогана енергетика. Але з часом дійсно наша скляна промисловість занепадає, будемо говорити прямо. Ну, і коли вартість газу там у структурі виробництва складає половину вартості цього скла, то з кожним роком все важче. Тому на сьогодні якраз одним із пріоритетних напрямів з точки зору і оперативного відновлення, і подальшої загалом відбудови є повністю ревізія і відновлення з нуля оцього ринку виробництва скла.
І тому що ми бачимо, що сьогодні ми отримуємо скло зараз з Польщі, це 2/3, отримуємо там з Туреччини. Будемо говорити прямо, третина скла досі йде з такої країни, як Білорусь. Але загалом, ну, це якось дивно, виходячи з того, який ресурс є в Україні. Тому, звичайно, маємо інтенсифікувати цей напрям, запроваджуючи необхідні пільги, дешеві кредити для виробництва. І очевидно, що насправді в цьому напрямі вже є певний поступ, бо я знаю, як мінімум два об'єкти, які зараз великі промислові заводи будуються в Київській області, будуються в Дніпропетровській області, бо розуміють, що тут буде просто шалений попит на скло, не кажучи вже зараз, а що буде потім, через декілька років, коли зайдуть дійсно десятки мільярдів доларів на відбудову нашої держави. Тому очевидно, що ми не маємо втрачати тут жодної хвилини і маємо відновлювати всю цю необхідну інфраструктуру і загалом провести максимальний аудит ринку будівельних матеріалів в Україні, що сьогодні ми можемо дати безпосередньо нашого вітчизняного. Ну, власне, давайте трішечки поточнимо, що відбувається зараз із ринком скла в Україні. Дефіцит, який очікували в жовтні, схоже, він таки настає і настав. Зараз все скло для металопластикових вікон імпортується, як вже зазначили, переважно з Польщі, Туреччини та Чехії. Це справді так. Мінімум третина сировини походить із Білорусі. Заборонена імпорт продукції зі співучасниці країни-агресорки немає. Останнім часом завести скло в Україну складно через блокування Росією морської логістики. Пане Богдане, давайте поговоримо про те, наскільки критична ситуація справді із ринком скла в Україні. Чому виникла, заглибимось, чому виникла така проблема і як ми можемо її вирішити? І яких цін очікувати на вікна? Власне, так. Наскільки може наскільки критична ситуація? Наразі ми маємо казати, знову-таки, ну, згадати екскурс в історію. Да? Перше, у нас є реально природні копалини. Да? І сам пісок, він має маркування для виготовлення скла. Це спеціальний пісок, але він наразі в основному експортувався до країн-агресорів. По-друге, сам Лисичанський завод, про який казали, да, він не просто закрився в 2014 році, да, він ще пропрацював рік, але вже коли отримав борги за газ і не зміг їх покрити, то вже в 2015 році він в дійсності припинив своє існування і був збанкрутілим. У Київській області, якщо не приймаюсь, Бучанський район, там також є завод. Навіть почалося будівництво, але воно завершилось і завод не відкривався. Самих потужностей немає. Зупинилось, не завершилось, зупинилось, наскільки ми розуміємо. Для того, щоб взагалі відкрити такий завод, да, було пораховано, що треба приблизно 300 мільйонів доларів, щоб він запустився. І цей запуск, він відбувається фактично, як і металолітійний завод. Якщо він вже запустився, він не може зупинятися. Він має виготовляти постійно скло. Це великі машини, це велике підприємство. Я коли був у відрядженні за кордоном, я бачив один з таких заводів в Чехії. Ну, слухайте, це реально здорова машина, звичайно. Воно постійно йде. Там, якщо я не помиляюся, казали, що приблизно там щось 6 тисяч кубів в день випускає на десятки тисяч доларів. Якщо ми кажемо за рік, то звичайно, якщо в Україні запустити, закинути туди гроші, за, ну, фактично задонатити від держави, да, хоча б частину, да, і відкрити реально цей ринок, то ми будемо мати окупаємість. Ми те скло, яке виготовляється, всі інші металоконструкції для вікон, да, вони робляться в Україні. 60-70% виготовляється саме тут у нас. Фурнітури, самих вікон, там, рам, все інше у нас є. У нас питання лише скла. Кварцовий пісок є. Давайте запускатися. Тобто це, скажімо так, гарний шанс для інвесторів? Так, і не просто для інвесторів. В світі взагалі такими заводами володіють там трансатлантичні компанії, да, великі-великі холдинги. Знову таке логічне питання, якщо ми маємо все на своїй землі, чого б не запустити? Дайте реально знижку там відсоткову на той самий газ, да? Давайте його перекидати, давайте давати можливість відкривати нові робочі місця. Чому наші спеціалісти, які працювали до того на заводі Лисичанського або працювали на сміжних сферах, да, зараз тікають за кордон?
повертаємо назад. Якщо ми хочемо розвивати під час війни нашу економіку, то нам потрібно її розвивати саме в тому напрямку, який цікавий для нас, а не цікавий для того, щоб фактично відмити або заробити, ну, вкрасти гроші. Пане Ігорю, а давайте, власне, поговоримо про те, чому виникла така криза в контексті інфраструктури, бо насправді ж родовищ піска в Україні достатньо. Ми були постачальниками за кордон, власне, цієї копалини і продовжуємо її експортувати. Однак, як виявилося, достатньої кількості заводів, аби цей пісок потім переробити, переплавити на скло, недостатньо. От ми вже поговорили про те, що зведення такого заводу коштує там, ну, різні цифри називалися, там 80 мільйонів доларів, 100 мільйонів доларів. От зараз ми говоримо про 300 мільйонів. Це для того, щоб він, завод, побудувався, великий потужний завод, і розпочав безперервне виробництво. Власне, чому цього не було зроблено, наприклад, до повномасштабного вторгнення? Ваші думки, чому не були побудовані такі заводи? І чи ми можемо їх звести тепер? Я одразу невеличку ремарку, що стосовно об'єкту на Київщині. В районі Березані 100 мільйонів євро інвестицій до 24-го року планується, ну, протягом 24-го року планується запуск, тому це інші об'єкти, це якраз те, що не зупинилося. Чому загалом така кризова ситуація у скляній промисловості? Дійсно, тут визначальним фактором стала вартість газу, бо з кожним роком все було складніше. Загалом стагнація у сфері, вона там є чітка така несхідна динаміка, те, що ми бачили. І, наприклад, там, якщо взяти там з 10-го десь по 20-й рік, то рівень споживання відповідними підприємствами природнього газу впав в два рази. Тобто це ж не через там модернізацію виробництва чи ще чомусь. Ну, тобто фактично ми бачимо, що дійсно ця галузь, вона падала. І дуже часто і ринок своє робив, бо навіть от візьміть якийсь побутовий приклад, коли ви замінювали собі там раніше вікна і ставили пластикові, здебільшого, що беріть там німецьке виробництво чи якесь інше виробництво. Тобто, знаєте, навітчизняне завжди воно було чомусь на другому плані і так далі. Але ж воно ж все масштабується в рамках держави і демонструє вкрай негативні власне аспекти для діяльності таких підприємств, і, звичайно, плюс податковий тиск і таке несприятливе податкове середовище. Загалом те, що відбувалося в країні, перепади економічні, всі проблеми на будівельному ринку, загалом те, що ми бачили. І ще з 2008 року, пам'ятаєте, як криза будівельна розпочалася, це ж все б'є дійсно по ринку скла, по всьому ринку виробництва будівельних матеріалів. Тому тут є кумулятивний ефект, все, що відбулося, але дійсно це падіння відбувалося десятки років. Але водночас я маю відзначити, що зараз хоча б на нормативному, на законодавчому рівні приймаються, обговорюються зміни, які дозволять зробити стрибок на ринку скла. І бо знову ж таки, от мені згадується, наприклад, влітку активно міністерство там довкілля займалося темою, щоб привести цю галузь, стандарти до європейських. Це вкрай важливо, якраз з точки зору, в тому числі і залучення іноземних інвесторів, які будуть бачити тут в майбутньому виробництві не лише можливості для і ринок всередині України, але й можливість для подальшого експорту цієї продукції і на європейський ринок, і ще кудись. Тобто, в принципі, зараз з точки зору нормативної є певне просування, але цього, звичайно, недостатньо. Треба посилюватись, треба, можливо, розробляти певні державні програми по відновленню виробництва скла в Україні, тому що на сьогодні це дійсно велика проблема, і ми не можемо постійно залежати від імпортної продукції, яка тут є
тотальне її домінування. Ми абсолютно погоджуємося, пане Ігорю. От абсолютно правильно ви сказали про залучення інвестицій. Пане Богдане, як до слова оцінюєте нині зусилля держави для залучення інвестицій загалом інвесторів до України? Розуміємо, що є безпековий фактор, від якого важко кудись подітись. Утім, ми бачимо, що ряд компаній вже погоджуються ледь не захищати небо над власними підприємствами, лише розташовувати їх на території нашої держави, але це поодинокі випадки. Якщо говорити про стратегію держави із залучення інвесторів. Звичайно, ми маємо казати про те, що наразі у нас в деяких КВЦ проводяться, звичайно, з'їзди, проводяться зустрічі з інвесторами, і їм показується вся перспективність вкладання грошей в розвиток України. Але, на жаль, не кожен регіон є сприятливий для певного бізнесу і певних інвестицій. Якщо ми кажемо, навіть повертаємося до склада, то, звичайно, його краще будувати десь, де недалека логістика від, наприклад, самого видобування. Після того цікавить, яким чином можна звідти там розкидати далі цю продукцію. Інвестори дивляться, кажуть, ми тут готові, тут не готові. Це нам цікаво, це не цікаво. І, звичайно, питання в збитках. Якщо, наприклад, прилітає, які будуть збитки, ви кажете, захистити небо над своїми власними підприємствами. Да? Але це що? Кожен з інвесторів закупить собі по Патріоту або там Ірісте, поставить біля, найме якусь там свою особисту там гвардію, і вона буде їх охороняти? Звичайно, ні. Військові угрупування на території України заборонені. Да? Закупівля будь-якої військової техніки проводиться у нас знову таки через пряму «Укроборонпром» або його дочірні підприємства. І це, звісно, прикольна теза, вона гарна, вона може мати перспективність, але, на жаль, не в реаліях. Ми маємо де-факто і де-юре. Де-юре, на жаль, цього не можна. Де-факто, звичайно, завести спонсорів – це велике питання, держава над цим працює, але, як ми бачимо, трошки, можливо, недолуга, трошки, можливо, не готове вона давати поступки для розвитку певного бізнесу. І ще тут одне питання щодо дійсно податкової. Коли певні інвестори питають, давайте знижимо відсоток до 5. Ну, все, в принципі, логічно. Для розвитку нам потрібні якісь державні послаблення. 5% норм, давайте там на 5 років. Виходить представник держави і каже, та ні, хлопці, як це 5? Ви ж будете зразу заробляти мільйони 15. Питання логічне. Або ми хочемо завести, або ми хочемо що зробити? Заробити. Давайте якось вже виділимо це питання. Ми для того, щоб розвивати економіку, чи для того, щоб зараз накрасти і кудись звалити? Пане Ігорю, ваша думка про те, як зацікавити інвестора вкладати у відбудову, у інфраструктуру, зокрема, будівництво заводів, які виробляють таке високоякісне скло, яке потрібно для склопакетів. Чим держава може їх спонукати і зацікавлювати? По-перше, ми маємо зараз далі проводити розвідку тих корисних копалень, які я зараз знаю, не поодинокі випадки, коли той же пісок, який використовується для виробництва скла, зараз вважалося, що там воно не підходить, але в цьому році віддали там в лабораторії Польщі, провели там на заході України, там в окремих областях, і тут бац, а виявляється, можна. Тобто навіть у нас просто даних до сьогодні немає стосовно розміщення тих чи інших копалень, наскільки вони підходять. Звичайно, це питання сьогодні і доступу до того ж газу. Ми бачимо, як зараз «Нафтогаз» взяв планку збільшення газовидобутку на 7% і в цьому році, і в наступному році. І очевидно, що держава могла б якраз, будемо казати так, трошки дотувати там у вартості газу, бо це необхідно в цьому виробництві. Звичайно ж, тема індустріальних парків. Ми бачимо, що парламент перезавантажив цю тему, і вже в Україні дійсно зараз починають будуватися такі цілі кластери. І якраз скляні заводи, вони б могли зайняти дуже важливу частку у цьому процесі. Але, знову ж таки, звичайно, маємо говорити і про доступ до дешевих кредитів,
без цього нікуди. І відповідно тут має бути участь Національного банку, який має знижувати облікову ставку в подальшому. Тобто це має бути комплекс питань. І, звичайно ж, страхування від воєнних ризиків. Ми маємо побачити реальну вже якусь реалізацію цих заяв. Це те, чого чекають зараз великі інвестори, які хочуть заходити в Україну, але бояться втратити кошти, бо міжнародні компанії сьогодні просто відмовляються страхувати такі проекти. Загалом в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії зруйновано майже 19 тисяч багатоповерхівок. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Знищено понад 142 тисячі приватних будинків. Приблизна кількість українців, які втратили житло та майно внаслідок російської агресії, приїхали всередині країни, становить 4,5 мільйони. Загалом, пане Богдане, от якщо ми говоримо, чи є взагалі у нас шанс не просто відбудувати там частково зруйноване житло, а й, скажімо так, з нуля модернізувати, ймовірно, навіть перебудувати міста на новий лад після завершення війни, чи, скажімо, ну, чи вистачить нам не лише бажання, а й ресурсів, скажімо так, чи є у вас позитивний прогноз, чи врешті можна сказати про те, що, ймовірно, можемо сподіватися лише на там відбудову часткову, а на те, щоб повністю. От знаєте, дехто каже, мовляв, навіщо нам відбудовувати так, як було? Давайте перебудуємо якось наново, зробимо якийсь проєкт, модернізуємо. Може бути в нас таке? Звичайно, ми маємо казати, якщо ми кажемо зараз про перспективи розвитку, звичайно, кожен з нас розуміє, да, що ми не стоїмо на місці. Ми вже бачимо Європу, ми бачимо, яким чином там все побудовано, як там зроблена інфраструктура, яким чином там взагалі іде будування районів, кварталів, наскільки вони ергономічні, нові будинки, утеплення, можливість зменшення витрат електроенергії на опалення, на будь-що. І от, звичайно, виникає логічне питання. Якщо ми хочемо жити реально в Європі, давайте будувати вже нові міста, да, там на місці, наприклад, знищених, да, по європейським стандартам. І тут, звичайно, виникає у нас перша проблема, яка є в світі. Да? От, як кажуть, є дураки, є й дороги. От у нас вони якраз зійшлися, на жаль. Коли у нас є гарна ідея, да, постійно чомусь її очолює людина, яка не має досвіду, не має фахових знань і в основному використовує лише популізм у своїй роботі. Ну, давайте узагальнювати прямо не будемо, але, да, скажімо, такі випадки ми теж знаємо. Звичайно. І от тепер виникає логічне питання. Якщо ми хочемо щось відбудувати, давайте запрошувати, знову-таки повертаємося до інвесторів. Що ми будемо будувати? Питання державного бюджету. Бюджет у нас є не лише державного рівня, да, але є ще й місцевого. Питання, знову-таки, на якому балансі було це. Якщо ми кажемо про державну програму, вона має бути прийнята. На неї має бути виділено спеціально кошти. Це має бути закритий фонд, резерв, з якого не можна перекидати буде гроші на інші. Звичайно, питання, знову-таки, до контролюючих. Тобто тут все пов'язано. Запросіть архітекторів, запросіть інвесторів, розробіть план, почніть будівництво. І щоб це будівництво не виглядало як крадівництво. Пане Ігорю, ми розуміємо, що нас попереду чекає. Ми вже, власне, почали оцей наймасштабніший проєкт в нашій історії, наймасштабніший національний проєкт, до якого залучені будуть, ну, всі, від малого до великого, в тилу і на фронті. Це, власне, відбудова України, відбудова як її інфраструктури, так і її житлового фонду. Статистика річ вперта, часом жорстока. Чи є у вас, чи володієте ви ними оновленими даними про те, скільки за, особливо ці 14 місяців повномасштабного вторгнення, пошкоджено житла, інфраструктури в Україні? Наскільки це масштабна біда, ми все це розуміємо, але хочеться, щоб промовляли ще й цифри. Так, який сектор в нас найбільше постраждав, от це теж цікавить. Тобто ми говоримо, ми розуміємо, що атакували росіяни в першу чергу, ну, загалом і житловий комплекс, і критичну відбудову, де в нас найбільше пошкоджено? Ну, якраз дійсно це житловий фонд, тобто ті майже 19 тисяч багатоповерхівок, про які ви говорили, це якраз найбільше сьогодні ураження, звичайно. Далі це інфраструктура йде, критична інфраструктура. Стосовно цифр, знаєте, я велика вдячність колегам з Київського інституту економіки,
які постійно пропрацьовують цей кейс і дають оновлену статистику в проєкті. Агресор там заплатить, але знову ж таки ми маємо розуміти, що всі ці підрахунки вони є попередніми і вони не враховують величезних збитків, які відбуваються на окупованих територіях. І звичайно, коли ми говоримо там про там в районі 140-150 мільярдів доларів, і з кожним місяцем та сума оновлюється, то маємо усвідомлювати, що цих коштів насправді не вистачить. Ну, тобто ми можемо одразу без проблем множити в декілька разів, тобто виходити мінімум на півтрильйона, а то і більше. Сьогодні вам ніхто реально не скаже тих збитків, які відбуваються. Саме тому ми маємо говорити про необхідність використання тих заморожених коштів, які в світі сьогодні є Центробанку. Бо всі говорять про передачу Україні прибутків від тих заморожених коштів. А як самі кошти використати, це мовчок. Тому тут питання якраз до юридичної частини, бо без залучення тих 300 плюс мільярдів, які сьогодні заморожені російських фінансів, я думаю, що будуть проблеми. Тому, пане Ігорю, ви вірите в перспективу, що ці кошти можуть бути передані для відбудови України до того моменту, поки, наприклад, ця війна буде завершена там перемогою України? Не знаю. Тобто, поки війна триває, піде на це, наприклад, там наші партнери, які заморозили ці кошти, чи все ж будуть чекати? Я думаю, що буде гальмування до останнього, насправді, по цих конкретних коштах. Але, знову ж таки, тут треба буде апелювати і до їхніх виборців, і говорити, що відновлення України сьогодні – це завдання для всього світу. Але не хотілося б, щоб за це заплатив безпосередньо агресор. І не чекати десятків років, поки будуть офіційно там визначені репарації. Бо зрозуміло, що ці збитки сьогодні сягають сотень мільярдів доларів, і Україну відновлювати треба вже зараз. І тому ці проекти мають реалізовуватись, не дивлячись на всі ці юридичні проблеми. Угу. Пане Богдане, от якщо вже говорити справді про те, що агресор має заплатити за всю ту шкоду, яку він завдав, але чекати того, що чекати репарації, які будуть, чи можливо будуть колись після всіх судів міжнародних і трибуналів, чекати не варто. Діяти потрібно вже зараз. Ми маємо прекрасний прецедент із кейсом Малафєєва, коли заморожені статки цього олігарха, вони за ініціативи Сполучених Штатів будуть віддані, власне, на потреби України. Що ще держава може робити, як комунікувати з нашими партнерами, аби рух був більш активний в цьому напрямі? Тут ми маємо знов-таки тоді повернутися вже саме в юридичну площину. Міжнародний, там той самий кримінальний суд, да, там, чи будь-який з інших міжнародних судів, він працює відповідно до певних законодавчих норм. Да. Одні з них – це римські статути, які ще були прийняті дуже-дуже давно. І питання одне логічне. Да. Яким чином зробити нам, ну, передати нам ці кошти, аби не порушити основи права? Тобто, якщо ми кажемо про разове відступлення від норм права, да, це може призвести до негативних наслідків в майбутньому. Тобто, фактично, створити негативний прецедент, навіть якщо він буде йти на добро. Це так само, як дати команду людину без фінального рішення суду, да, вже закрити або, там, не дай Боже, розстріляти. Тобто, тут, я так розумію, ну, у нас в світі взагалі зараз досить складна політична ситуація. Багато хто, офіційно підтримуючи нас, да, гальмує процеси для отримання нами певних виплат і препарацій. Але питання до от цього кейсу. Якщо ми кажемо про ці кошти, да, то вони належали саме певній цивільній особі. Да, тут же ж варто, да, розрізняти державні, да, кошти і приватних осіб. Держави. Коли встановлено було, що ця особа якраз ці кошти виводила на рахунки, вона приймала безпосередню участь, фінансувала, все, вона визнана терористом, як було ще на початку війни там в Афганістані або на початку війни, коли до неї долучилися США, ну, Сполучені Штати. Тобто вони, звичайно, з багатьох олігархів поскачували ці кошти. Але тут ми кажемо про заморожені активи саме держави. Державний сектор наразі без рішення офіційного суду, яке вступило в законну силу, не можуть. Тому що, ще раз повторюю, це буде негативний прецедент в майбутньому. Тобто, якщо ми зараз вже бачимо певну безсилість певних міжнародних організацій, да, то що казати про те, що вони зараз заберуть гроші, передуть нам, скажуть, все, будуйте. Негативний прецедент, він погано
буде виглядати на загальному політичному фоні. Ну, я розумію, це ще з юридичної точки зору. Дякую за вашу оцінку. Зараз давайте трошки до теми вікон повернемось. Насправді ця тема, ми розуміємо, що вже зима близько, як то кажуть, так? І навіть якщо, ну, навіть попри, якщо не говорити про відбудову, тема заміни вікон, вона завжди буде, певно, що актуальна. І про те, як можуть зрости, насправді, ціни, поговоримо із Ігорем Сидоренко, директором маркетингу компанії «Екіпаж». Вітаємо, пане Ігорю. Вітаю. Ми сьогодні говорили, героям слава, сьогодні говорили про причини, з яких можуть здорожчати вікна, так, через проблеми з виробництвом території України, але загалом, так, наскільки нині можуть склопакети взагалі здорожчати, наскільки взагалі вони вже здорожчали, про цю динаміку, будь ласка, пане Ігорю. Ну, насправді, якщо ми говоримо про зміну цін і говоримо до моменту повномасштабного вторгнення, то динаміка досить активно розвивалася, називаємо це так. Ціни піднялися на деякі там матеріали в два рази, там, на деякі матеріали в півтора рази. Тобто вартість для людини там, готового вікна або склопакета, вона зросла в порівнянні з, ну, там, 23 лютого 22 року. Але, в принципі, ціни стабілізувалися десь на рівні вже кінця 22-го року, і в 23-му сказати, що були суттєві зміни, я не можу сказати. Так, динаміка є, але вона, ну, точно вже не така, як була в 22-му році. Пане Сидоренко, якщо от прямо цифрами говорити і ціною, стандартний склопакет зараз, двокамерний, це, мабуть, класика. На дві рами, чи як там у вас, даруйте, не знаю, не фахово розбираюся в таких речах. Але таке стандартне вікно, скільки воно зараз коштує і скільки воно коштувало, наприклад, до повномасштабної війни? Так, давайте трошки по терміну, щоб всі тоді правильно розуміли. Склопакет – це виключно скло, яке вставляється у вікно. Крім склопакета, там є ще рама, зазвичай металопластикова, там є ще елементи фурнітури, тому будемо називати це вікно. Я правильно зрозумів, що ви говорите саме про вікно? Про вікно, саме так. Окей. Вікно на сьогоднішній день, умовно звичайне вікно, коштує десь приблизно до 4 до 5 тисяч гривень. Тоді як до повномасштабного вторгнення там ціна була приблизно там 2,5-3 тисячі гривень. Угу. Тобто вважаємо, що майже вдвічі зросла ціна на вікно, правильно? Абсолютно. А зараз попит на які вікна в українців найбільший? Ми розуміємо, що зараз це як ніколи актуальне питання, воно прийшло до нас з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і надзвичайно багато житлової саме інфраструктури постраждало, і вибуховою хвилею першим ділом вибиває саме вікно. І в теплий час ти можеш ще пересидіти з плівкою, але коли наступають холоди, то обійтися без вікна ти вже не можеш. Що найчастіше зараз українці замовляють і насправді чи замовляють, чи є в них на це гроші, по вашим спостереженням, по тим цифрам, яким володіє ваша компанія? Давайте, ну, в будь-якому разі вікно – це та річ, без якого, ви правильно сказали, без якого там пройти зиму, ну, фактично не можна закритися. Тому, як би не було, люди, які продовжують жити в помешканнях, які постраждали від вибухової хвилі, вони вимушені змінювати вікна. Крім того, ми розуміємо, що території, які там постійно обстрілюються, це в більшості випадків схід, ну, знову ж таки, там Київ, інші міста, там Одеса, інші міста, які постійно під прицілом окупантів. Є, крім того, в нас Західна Україна, куди передислокувалося і виробництво багато, і людей переїхало. Тобто, насправді, відбувається, паралельно йде два процеси. З одного боку, є процеси відновлення вікон, які постраждали, і з іншого є процес звичайний, ну, умовно називаємо це так, який був до повномасштабного вторгнення, тобто люди, які міняють вікна для свого житла, які там проживають зараз на Західній Україні, ну, не тільки на Західній. Що стосується того, що в результаті вибухової хвилі не завжди потрібно міняти повністю вікно. Інколи достатньо поміняти тільки склопакети. Те, про що я казав, що там тільки саме скло, яке
є частиною вікна. Якщо сама рама там і елементи фурнітури цілі, достатньо змінити просто склопакети і все. Словом, кожна ситуація вона розглядається індивідуально, ми це розуміємо. Але ключове, що ми почали сьогоднішню нашу розмову, і ключове, з чим звертаємося до вас, з яким запитанням. Виробники вікон, виробники склопакетів, зрозуміло, що зараз зіштовхнулися з надзвичайною проблемою. Це з браком запасів високоякісного скла в Україні. Ви підтверджуєте це? Це справді так? Не можу це підтвердити, давайте про скло окремо проговоримо. З точки зору скла, що відбувалося? До повномасштабного вторгнення більше 80% всього скла постачалося з території або Росії, або Білорусі. Відповідно, після 24 лютого 2022 року всі переорієнтувалися на європейське скло. Тобто ті шляхи, які були постачання до цього, вони зникли. Так. Чому в більшості випадків це було саме таким чином? Тому що на території України був тільки один завод з вироблення скла, великий, в Лисичанську. Ну, як ви розумієте, що він перестав щось виробляти вже з 2014 року. Угу. Відповідно, все скло воно завозилося. І якщо до повномасштабного вторгнення воно завозилося в більшості випадків з території Росії або з території Білорусі, але це були європейські заводи, які були побудовані саме там, то всі виробники дуже швидко переорієнтувалися на тих самих виробників, але на європейські заводи. Угу. Тобто постачання скла продовжується. Я можу сказати там стосовно там браку. Наприклад, ну там у нас три заводи по території України. На кожному з них на сьогоднішній день запасів скла, якщо ми там завтра припиниться постачання скла, нам вистачить мінімум на 3 місяці роботи. Тобто, якщо зараз припиниться постачання скла з-за кордону, то 3 місяці і запасів вже не буде. І виробити серед зими, умовно кажучи, вікна не буде з чого. Ну, це нереальна ситуація. Чому? Тому що постачання йде, і я поки що не бачу жодних причин, чому це постачання може припинитися. Добре, дякую тому, що, вам. Тому що насправді скло продовжує виготовлятися в Європі, і потужності для виготовлення в Європі достатньо. Дякуємо, пане Ігорю, зокрема, і за це заспокоєння. Ігор Сидоренко, директор з маркетингу компанії «Екіпаж», був разом з нами. Вдячні, що ви включились в наш ефір. Панове, давайте підбивати підсумки. І пане Ігорю, щодо, знову ж таки, говорити загальних перспектив відбудови, так, тобто на яких першочергових питаннях нині зосередилися держави, які, скажімо так, в нас є пріоритетними, яким треба приділити більше уваги, адже розуміємо, що попри війну, все ж таки, ну, добробут родин з дітьми, з літніми людьми, він, особливо тими, хто постраждав від бойових дій саме напряму, тобто їхнє житло, то, що має теж ця допомога бути першочерговою. Бачимо, що сьогодні дійсно держава вона робить акцент на програмі «Євідновлення», яка поширює зараз свої масштаби, збільшує їх. Бачимо, що вже ефективно працює виплата на дрібний ремонт до 200 тисяч гривень на родину. Вже у застосунку «Дія» люди, які подавали заявки про знищене житло, вже можуть бачити сертифікати, які в майбутньому зможуть обміняти або на купівлю там нового житла, або на вторинному ринку. Тобто зараз ми більше бачимо масштабування цієї роботи. Але, звичайно, зараз хотілося б побачити більше акцентування по відновленню соціальної інфраструктури, по відновленню пошкоджених дитячих садочків, шкіл, ФАПів. Бо дійсно ми зараз робимо все, щоб якраз люди, які мають проблеми із житлом, чиє житло постраждало, щоб вони отримали найпершу компенсацію. Але, звичайно,
Ми розуміємо, що пошкодження не лише там, але й загалом інфраструктура громад. Тобто йде мова про подальше відновлення за рахунок і фонду, відповідно, ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації і інших джерел. І ми бачимо, що ця робота дійсно продовжиться і в наступному році. Це показує проєкт бюджету на наступний рік. Дякуємо вам. Голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко долучався до нашого ефіру. Дякую, що допомагали розбиратися. Пане Богдан, давайте маємо кілька хвилин для того, щоб підбити підсумки. І так хочеться подарувати якусь надію, що і план відновлення України, він реалізується, і будемо ми не лише з вікнами, а й з дверима, і в теплі, і в достатку. Але для цього, мабуть, не маємо сидіти, поклавши руки. Правильно, кожен з нас, кожен на своєму місці. Звичайно, наразі ми маємо казати про те, що кожен будує перемогу. Да? Кожен має свій фронт, кожен має свої якісь завдання. Да? І першочергове, що наразі є загальним питанням, да? Це боротьба не лише з власною там лінією, да? Але й боротьба з проявами певної корупції. Ми, як правозахисники, як адвокати, ми, звичайно, виступаємо за те, щоб надати можливість державі працювати відкрито і чесно, поборовши саме ці прояви. Наразі ми знаємо, що проходить дуже багато обшуків. Зараз активувалася робота Бюро економічної безпеки, Національного корупційного бюро та інших структурних підрозділів. Робота досить гарна. Да? Ми бачимо, що виявляються реально схеми. І тому, звичайно, моє особисте прохання до кожного, хто знає про факти корупції, про них повідомляти. По-друге, не підтримувати цю корупцію. І по-третє, звичайно, не сидіти, склавши руки. Якщо ви працюєте, працюйте віддано, працюйте саме на благо України, розвивайте її. Ви бачите, що кожен готовий допомагати. Кожен аспект бізнесу, кожен кластер цього бізнесу, він наразі допомагає в боротьбі. Допомагає чи може. От так само наша організація «Адвобат», ми постійно допомагаємо військовим, постійно надаємо навіть безкоштовні консультації, виїжджаємо на фронт, допомагаємо, завозимо техніку, збираємо донати. Тому і кожного з людей я прошу долучатися до всіх зборів, максимально заводити інвестування на територію України і ще раз прошу не вчиняти корупційних дій. Загалом, як явище, скажімо так, ми неодноразово вже до цієї теми поверталися і розуміємо, що одна з проблем, на які акцентують, зокрема, наші партнери в контексті українських реформ, є боротьба із корупцією і за її проявами навіть в галузі оборони, так, і бачили ми певну низку скандалів. Отже, чи можна точковими впливами побороти таке системне явище? От правильно ви сказали, це системне явище. На жаль, корупція, вона не поодинока. Корупція не має якогось одного виразу обличчя. Да? Корупція – це загальність. І питання того, яким чином люди до неї відносяться. Якщо ми кажемо, що на щось можна закрити очі, значить ми фактично підтримуємо. Якщо ми кажемо про те, що ми про щось не повідомляємо, це злочинна бездіяльність. Це залишення фактично наших критичних інфраструктур, наших людей без майбутнього. І тому ще раз повертаємося до всіх цих питань. Побороти корупцію можна лише системно. Не треба її очолювати, да? Треба надати всі можливості людям про неї не просто заявляти, да? Але й бачити реальні результати. А коли ви говорите про те, що боротися слід скрізь і на кожному кроці, це означає, що не просто не бери, а напевно ще і не давай. Так, правильно. Звичайно, ми маємо казати навіть про те, що в кодексі чітко зазначено, як відповідальність за дачу хабара, так і за те, що ви його вимагаєте. Зловживання службовим становищем – це один злочин, а провокація злочину чи надання такого хабара – це інший. Тому ще раз, кожен з нас має долучатися до боротьби на всіх рівнях, які ми бачимо. Кожен з нас має будувати нашу перемогу і йти вперед до нашої перемоги над нашим ворогом. А взагалі, наскільки є прецеденти, коли притягнуті до відповідальності, ну давайте так, не в особливо там крупних масштабах, так, коли ми говоримо про корупцію на рівні там міністерств, а наскільки взагалі от на побутовому рівні, загалом от зараз ми бачили, взялися і за реформу, і за боротьбу з корупцією в центрах комплектування, наскільки реально довести провину того, хто дає хабар? Тут, знову таки, логічне питання до керівника. Якщо я кажу на реальних прикладах, да? Коли я керував і був розпорядником державного бюджету, в себе в структурному підрозділі міністерства, я повідомив, якщо я сам особисто дізнаюся про найменші прояви, можливо, корупції, можливо, ви комусь натякнули на шоколадку, да?
Ну, звичайно, тут логічне питання, будемо з вами прощатися. Якщо кожен керівник, да, побудує в себе на підприємстві, в себе, де він керує процесом саме безхабарне середовище, тоді буде цьому кайф. Якщо до вас приходить людина і просить фактично щось порішати, пропонуючи неправомірну вигоду, повідомляйте про це. В чому проблема? Ви маєте можливість поставити в себе офіційну камеру, записати, повідомити органи, піти з нею на співпрацю. Так само у нас зараз є офіційна така новела в законі, да, це як інформатор, це викривач, той, та людина, яка викриває саме цю корупцію. Тому ще раз, боротися треба не боючися про наслідки. Ми маємо знати, що ми йдемо до однієї загальної мети, да? Жити реально в європейській країні, в безкорупційному середовищі і отримувати всі необхідні нам там послуги, видатки, сплачувати саме податки, да? І знову таки ще раз, що робити? Будувати перемогу. Пане Богдане, якщо вже заговорили за європейські країни, то приклад європейської чи, можливо, якоїсь іншої країни, іншого континенту для вас є найбільш яскравим і найбільш показовим, коли оця корупція не підтримується, не толерується і викорінюється, ну, умовно кажучи, з садочку, да, з щойно здибалася дитинка на ніжки, її вже вчать, що давати брати хабарі – це взагалі неприпустимо, і це як явище має, ну, просто бути знищеним. Яка країна для вас є найкращим прикладом, яким шляхом ми можемо йти і що брати за основу? От дуже класне питання. Дивіться, тут, значить, у нас є дві топ-країни. Те, що ми бачимо, як законодавчо передбачена відповідальність, і як у них відбувається саме от самого початку освіта дітей. Да? Перша країна – це, звичайно, Сполучені Штати Америки. Mm-hmm. Щодо боротьби з корупцією, вони реально на топ-рівні. Ми бачимо, яким чином у них виглядають всі їхні розрахунки. Вони відкриті, джерела отримання інформації швидкі, судові процеси майже миттєві. Якщо ми кажемо, що у нас, щоб притягти до відповідальності хабарника, якого взяли на гарячому, потрібно витратити 5, а то й 10 років, то там якраз такі справи гучні закінчуються за місяць. У нас нещодавно притягнули до відповідальності суддів, яких зловили з хабарями, да? І ця справа тягнулася з там 14 чи 15 року. Так, за рахунок чого? Швидко це не означає завжди якісно. От як на них виходить і швидко зробити так, і щоб розглянути, ну, скажімо, всі аспекти? Да, система розгляду цих справ в нашій країні ще стара, вона заскорузла. Питання в тому, що, наприклад, на одного слідчого навалюють 20, 30, 50, 100 справ. Кожен дзвонить, прокурор каже: ану, займись цією справою. Ой, тут мені керівництво подзвонило, займись цією справою. Зараз нас звинуватять в тому, що ми хочемо, зажадаємо тут в ефірі озвучити, а роздувайте апарат, наприклад, борців з корупцією, державний апарат. Ні. Знову таки, роздувати не потрібно, треба брати професіоналів. Не треба брати кума, свата і брата. Беріть особу, яка готова, яка має можливість працювати, і не давайте понаднормових завдань. Ну, давайте ще раз казати про те, що кожною справою має займатися професіонал. Це ще пішло від Платона. Якщо у нас щось неправильно ладиться, да, ми маємо йти до державця. Якщо у нас щось зламалося, да, ми йдемо до майстра. Так само і тут. Давайте правильно навчати, давайте робити акцент на американські програми підготовки. Чому те саме НАБУ, да, беручи якусь справу, да, воно відразу виходить до суду. Є свій суд, який назначає правильно судові засідання. Да, до роботи його також є в адвокатів питання, бо ми там виступаємо в основному статистами, і на наші доводи ніхто не звертає уваги, на жаль. Але питання в боротьбі корупції, вони реально зараз працюють як саме такий лякаючий орган. Якщо приїжджає НАБУ, значить ми розуміємо, що все. Тут корупція хоча б на якийсь період часу буде поборена. Угу. Давайте тоді нашим глядачам пояснимо, чому серед усіх антикорупційних органів ви саме НАБУ виділяєте. Тому що в них є найбільше фінансування, в них була підготовка. Там, звичайно, на самому початку проводилися набори досить відкриті. І зараз вони реально беруть справи топ-корупціонерів. Беремо там найостанніші і гучніші. Да? Там Лозинський, обшуки у Міністерстві оборони, обшуки у, не знаю, там, згадаємо,
що останнє, Князєва затримали. Ну, ми пам'ятаємо це все. Тобто, далі питання просто судової тепер системи, правильно? Тобто на цьому рі, на цій ланці, тобто антикорупційне бюро працює, там ви оцінюєте це як робота фахова. Так? Далі вони передають ці справи вже до суду, і от там є гальмування цих процесів, і тому корупційні справи можуть тягнутися руками. Звичайно. Ще раз, у нас є, звичайно, певна недосконалість і законодавства, є зловживання процесуальними правами з усіх боків і сторін. Але найголовніше те, що ми наразі намагаємося. Давайте пробувати будувати ці пілотні проекти. Давайте на реальних прикладах вибудовувати гарну практику. Давайте, щоб чули обидві сторони, як захисту, так і обвинувачення. Давайте, щоб запрацювала правильна комісія. Давайте дивитися на те, яким чином іде розподілення цих справ, яким чином іде призначення цих справ, чи є реальний захист для осіб, які повідомили про ту саму корупцію, для викривачів. Тобто все це є комплексно. Не треба, як то кажуть, всі яйця класти в одну кошовку. Да? Давайте дійсності. Один орган контролює другий. У нас система права, нас називає система стримувань та противаг. Так давайте, щоб вона правильно працювала. Щоб стримуючий орган був і противагою для іншого органу, який, можливо, трохи заграється. До речі, про стримуючі органи і відрубання органів як стримання. Олексій дуже часто любить наводити цей приклад, що в Саудівській Аравії, наприклад, за корупцію відрубають руки. В Китаї страчують. В Саудівській Аравії відрубають. Власне, тим не менше корупція, року корупції там не менше, якогось страчують комусь щось відрубають кожного року. От ви сказали про забезпечення захисту і конфіденційності тих, хто повідомляє про корупцію. Наприклад, можемо поговорити про досвід скандинавських країн, де навіть самі громадяни, їх держава спонукає сповіщати. І за це вони отримують певні преференції. Певні донати, певні соціальні такі фішки, скажімо так, і вони в цьому питанні активні і пильні. Чи ми можемо піти таким шляхом, який це може бути шлях, який його механізм? У нас цей механізм почався з декларування. Коли почали декларувати свої статки, то ми побачили новелу про бабусю, яка подарувала 100 мільйонів, переписала автомобіль, отримала будинок, і все це вона заробила, вирощуючи на городі капусту. Звичайно, логічне питання до цих скандинавських країн. Там вони не розбираються, скільки в тебе цих статків, да? Вони розбираються, чи міг ти їх купити за свою офіційну зарплату. І все. Тому саме і у нас. Якщо ми кажемо про те, що топ-чиновники починають декларувати, що вони орендують в якоїсь невідомої особи автомобіль вартістю там мільйон доларів за одну гривню там в рік і вносять це в декларацію, да? Чи взагалі не декларують щось, там їздять автомобілями, живуть в будинках, там логічне питання, так куди ж дивляться тоді ці органи? Чому саме цими питаннями ніхто не займається? Якщо ми кажемо, що це не на часі, да? То це тоді питання політичної волі, а не питання в тому, чи повідомили про це громадяни. Багато громадських організацій антикорупційних займаються цими питаннями. Ця інформація є доступна для загалу. Чому ж тоді органи державного контролю, моніторячи інтернет, не відкривають кримінальні провадження щодо даних корупційних діянь? Абсолютно погоджуємося. Про це будемо, зокрема, говорити і далі. Розуміємо, ця проблема дійсно, як ми і сказали, системна. З проявами. І говорити про неї відповідно в ефірі треба системно. Необхідно, так. Дякуємо вам, пане Богдане, що долучилися сьогодні. Дякую. До нас. Адвокат Богдан Кушнір сьогодні був з нами. Вдячні вам. Ми продовжуємо. Далі, зокрема, поговоримо про таємничі ситуації, які відбуваються на тимчасово окупованому півострові Крим після чергової атаки сил оборони по штабу, зокрема, Чорноморського флоту окупантів. Повідомлялося про загибель одного з командуючих Чорноморського флоту. Після того таємничим, так, скажімо так, містифіковано, з певними таємничими проявами почав він з'являтися там чи де-інде. Утім, кожного разу верифікувати і дізнатися, чи дійсно це відео записано вже після удару сил оборони, неможливо. І тому навіщо, скажімо так, ось це от, цей процес огортання всієї цієї ситуації таємницею потрібен Кремлю, будемо, зокрема, говорити про із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава, дякую, що ви долучилися. Пане Сергію, як ви бачите цю ситуацію з тимчасово
повернутим з мертвих командувачем Чорноморського флоту. Так, ми бачимо, що Кремль намагається продемонструвати, що не змогли ліквідувати його сили спеціальних операцій. Утім, зокрема, на останній селекторній нараді за участі Шойгу, оцей адмірал Соколов, він з'являвся чомусь на тлі подушки. Багато хто з експертів припустив, що це можливо якраз лікарняне ліжко, а прапор Чорноморського флоту Російської Федерації ззаду просто натягнули як тло. І от не зрозуміло, чи це відео записане, можливо, напередодні, чи це, можливо, якраз припасли, вони це вміють, росіяни, чи це, можливо, справді щось свіже, і він таки не ліквідований українськими силами. Якщо вам щось відомо про долю цього адмірала і взагалі про всю цю інсценуацію з їхнього боку, якщо вона є, то давайте про це поговоримо, якщо ви не проти, пане Сергію. Звичайно, я не проти. Не доповідав адмірал Соколов, який його стан, на жаль, було би дуже добре. Зараз би розставили всі крапки над «і». Що стосується можливого того фону, на якому Соколов був присутній, я беру слово «присутній» в лапки, звичайно, на колегії так званого Міністерства оборони Російської Федерації на чолі з Шойгу, то хочу сказати, я не знаю, це подушка чи ні, але те, що якщо це там лікарняна палата, то це символічно. Тому що разом з Соколовим, саме при Соколові, Чорноморський флот Російської Федерації завдяки силам оборони України відправлений до лікарні. Я сподіваюся, наступним уже буде, перепрошую, мор. Я про Чорноморський флот Російської Федерації. Угу. Що стосується оцих таємниць, оцього створеного якогось такого незрозумілого інформаційного фону навколо адмірала, командувача Чорноморським флотом Російської Федерації, то дійсно можна говорити про те, що швидше за все ті відео, які були продемонстровані, вони є так званими телевізійними консервами. Ми знаємо з вами, що це таке, дуже добре і використані, тому що всі забули, що говорив, наприклад, адмірал Соколов, коли 810-ті мертві, я її називаю, бригаді морської піхоти з Севастополя вручали орден або підписали указ про вручення ордена Ушакова. Але не додали посмертно, так? Так, і взагалі наступне відео було нагородження футболістів так званої команди «Чорноморець». Зразу прошу не плутати з нашим славетним українським одеським чорноморцем. Так от, це відео теж могло бути записане або продемонстроване ще 19 вересня. Uh-huh. Удар Збройних сил України він прийшовся через 3 дні на 22 вересня, що, власне, і говорить про те, що які незрозумілі, дійсно, на перший погляд, інсинуація навколо цієї постаті, цього адмірала. Я нагадаю, що його попередник був відправлений у відставку теж доволі таки таємним способом. Саме при тому попередньому адміралі було знищено крейсер «Москва». Взагалі крейсер «Москва», я повинен сказати, тут бачите, він знову тут фігурує, а від початку той корабель, який був відправлений відповідним курсом, то все те, що відбувається з Чорноморським флотом, виглядає для Росії болючим чином, тому вони намагаються все це приховати. Усі ці моменти, вони, звичайно, для внутрішнього споживача. Звичайно, найлегше було би зробити так, виставити того адмірала і сказати – продемонструйте, що ви живий, це по-перше. А по-друге, він мав би озвучити, назвати принаймні дату і так далі, тому подібне. З іншого боку, розуміємо, сучасні технології, вони надзвичайно такі високоякісні, що можна демонструвати все, що завгодно. Можливо, адмірал ще трошечки живий. Я допускаю таке, можливо. Тому намагаються витягнути його з лікарняного ліжка, поки що демонструють консерви, а потім прийде час. І тут два варіанти. Або забудуть, так як на Росії забули про Курськ, так як на Росії забули про Москву, так як на Росії забули про Беслан. Ну, а власне, якийсь адмірал Соколов, чого про нього не забути набагато раніше. Потихесеньку він собі і зникне. Так що, я думаю, що тут якраз така інформаційна спецоперація, перш за все. А те, що, можливо, адмірал Соколов живий, ну, чесно кажучи, мене це, знаєте, сказати, що там я дуже розчарувався у цьому, ні. По-перше, знову скидаю капелюха перед нашими силами спецоперації, це по-перше. А по-друге, те, що Соколов живий, це не говорить про те, що він завтра не буде мертвим.
Абсолютно погоджуємося. Пане Сергію, тут містифікація ще й навколо іншого персонажу в Російській Федерації, воєнного злочинця Кадирова. Показали нове відео, де він на зустрічі із Путіним. І навіть якщо не говорити про, там, не будемо зараз гадати, в якому там Кадиров стані, насправді це, ну, не принципове питання. От мене більше цікавить ця стратегія Кремля, загалом речник воєнного злочинця Путіна Пісков кілька разів відмовлявся коментувати будь-які події, пов'язані з Кадировим, тобто на запитання, в якому там він стані здоров'я, як Пісков відповідав, мовляв, Кремль не лікарня, ми довідок не видаємо. Потім Піскова питали про це відео, де син Кадирова б'є людину в слідчому ізоляторі. Пісков теж просто сказав, не хочу це коментувати. Чому Кремль так уникає теми взагалі коментування от якихось справ, пов'язаних з Кадировим, зокрема в контексті його там стану здоров'я? Так, не було жодних проблем, наприклад, сказати там чи показати якесь відео, яке можна було б верифікувати, чи сказати, хоча просто, ну там, не знаю, збрехати, сказати там з Кадировим там все добре, це все інсинуації, це, мовляв, чутки. А Кремль намагається просто якось цієї теми не торкатися. Як ви гадаєте, чому? Ну, напередодні Кремль, до речі, показав відео відповідне, там, де про Абрамси говорить, зокрема, Кадиров. І я, наприклад, не можу на перший погляд так підтвердити, що це свіженьке відео, тому що воно без прив'язки до якоїсь конкретної теми. Ну, взагалі, отак, так званий лідер республіки приїхав до так званого фюрера, і вони там про щось говорять. Показали. І більше того, ви знаєте, в цій ситуації, як не дивно, зараз не лякайтеся, я найбільше співчуваю Піскову, тому що він дуже переживає, що він буде наступний. І він прекрасно розуміє, що після нього на його ж посаду прийде така сама людина, яка скаже, ми нічого не коментуємо, а потім взагалі зададуть питання, а хто такий Пісков і чи був він взагалі. Тому він переживає. Тому по-людськи я йому співчуваю, але нехай загине. Те саме стосується і Кадирова. Звичайно, ці процеси навколо ключових фігур путінської так званої еліти, вони не випадкові. Я б завжди не поспішав з тим, що ми любимо, ну, це наша, мабуть, риса, а з іншого боку, це відлуння війни психологічне, що нам подобається, як це не дивно, щоб зникали ворожі очільники. А це не дивно, і це дуже добре, що вони дійсно зникають. Але кожного разу не треба дуже поспішати, тому що нам робити своє. Оце треба найголовніше пам'ятати. Згинув Кадиров, прийде на його місце і представник його ж клану новий. І буде він краще, гірше для нас. Звичайно, він не буде краще, це теж зрозуміло. Тому нам робити своє. Якщо вони будуть періодично помирати, то це не може не тішити. Я додам маленьку родзинку на цей наш тортик інформаційний. Напередодні стало відомо про те, що це вже 100% інформація. Загинув один з так званих військовослужбовців, так званої російської армії, який цілком справедливо підозрювався в тому, що він теж брав участь у підриві Каховської ГЕС. Підтверджено. Наче передовий боєць, але вона ж карма така. Вона дістане і адмірала, і генерала, і ворожого бійця. Ну, віримо в це, і не лише в карму, а й в наші сили оборони. Пам'ятаємо, друзі, не лише віримо, а й підтримуємо. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого ефіру. Говорили, зокрема, про те, як Росія намагається приховати свої втрати, зокрема, і воєнні, і невоєнні. Треба просто під мікроскопом розглядати будь-які заяви, сприймати все це критично і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Бо з ними виключно так і ніяк інакше. Тим часом давайте поговоримо про наші справи внутрішні і зовнішні і озирнемося на захід. Поговоримо, власне, про захист тих, хто змушений був виїхати з батьківщини, рятуючись від війни, яку несправедливо розв'язала Росія проти України. І не тільки про їх захист, а про те, як ми будемо їх повертати додому. Про захист, про повернення і що нас усіх чекає. Отже, Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців, що тікають від війни на батьківщині, до 4 березня 2025 року, тим самим забезпечивши біженців з України можливістю і надалі жити і працювати в країнах Євросоюзу. Директиву про тимчасовий захист Євросоюз провадив після початку російського вторгнення в Україну ще з березня 2022 року. Згідно з введеними правилами, українські біженці мають право отримати посвідку на проживання без бюрократичної тяганини. Крім того, громадяни України можуть влаштуватися на роботу до ЄС, відправити дітей до школи та оформити
медичну страховку. У січні цього року ООН повідомляла, що кількість українських біженців у Європі наближається до 8 мільйонів. Станом на травень статус тимчасового захисту в Європейському Союзі отримали 4 мільйони громадян України, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. З них близько 700 тисяч працюють, а ще 450 тисяч навчаються в школах та університетах. Проте, зокрема, як будемо повертати українців додому, що може їх стимулювати та як Європа намагається не відпустити українців для того, щоб якось компенсувати, скажімо так, демографічну кризу. Будемо сьогодні говорити з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Дякую, що долучилися. Вітаю вас. Вітаємо, пане Василю. Ми з вами неодноразово вже говорили, що от сама Європа зацікавлена у тому, щоб українці, які поїхали, залишалися. Так? І пов'язано це з певною демографічною кризою. На які кроки першочергові, от, наприклад, які можна виділити? Як Європа нині стимулює, намагається інтегрувати українців у власне суспільство, щоб вони не захотіли повертатися навіть після завершення бойових дій? Це дуже серйозне питання, але відповідь на нього була дана ще 4 березня 2022 року, коли була введена директива стосовно тимчасового захисту. Українці отримали можливість інтегруватися в ті суспільства, куди вони заїхали. Якщо ми загалом подивимось на те, що пропонує тимчасовий захист, саме головне – це доступ до медичного захисту, до соціального захисту, до системи освіти і вільний доступ до ринку праці. Фактично, для людини, яка бачить своє майбутнє в тій чи іншій країні Європи, це всі умови, які тільки можуть бути. Фактично, українці не мають тільки одного права – вибирати та бути обраними в місцеві органи влади. Таким чином, можна сказати, що країни Європи заклали фундамент, заклали підґрунтя під те, що українці в дійсності, які захочуть залишитися за кордоном, для них створені всі умови, повністю всі умови. І з одного боку, це в дійсності можна говорити, що це рішення, яке врятувало українських жінок та дітей, які поїхали до Європи. А з іншого боку, кажу відверто, це міна швидкої дії, яка закладена під майбутнє України. Тому що люди, які знаходяться в Європі, які вивчають мову, які соціалізуються, які почнуть будувати свою кар'єру або започаткують власний бізнес за 2-3 роки, коли вони знаходяться там, чи будуть вони повертатися в Україну, щоб все почати спочатку? І це дуже серйозне питання. Тобто в них вже виникли певні складні процеси із інтеграцією в інше суспільство. Там розпочинати все з нуля. І потім, ну, ми розуміємо, що це такі сили, що потім все знову буде важко. І тоді виникає одразу логічне питання. Так, а є тоді в нас важелі для того, щоб вплинути на цих людей і все ж таки заохотити їх повернутися? Насправді впливати в сучасному світі, в демократичному світі, впливати на людей, можливо, єдиним. Створювати умови в своїй країні такі, щоб це було цікаво для українців, які знаходяться за кордоном, щоб вони поверталися на батьківщину. Якщо після закінчення війни Україна буде вільною, демократичною, прозорою країною, коли в нас слово «хабар» – це буде харам з великої літери, коли в нас кожна людина, яка звертається до суду, буде чітко впевнена, що її інтереси будуть відстоювати, якщо людина буде розуміти, що в нас настільки прогресивна система оподаткування, що з усього світу люди захочуть приїхати до України, започаткувати свою власну маленьку, середню або велику справу, ну, тоді люди будуть повертатися. І навпаки, якщо в інформаційному просторі з'являються ідеї від наших можновладців про те, що в Україні потрібно започаткувати, наприклад, польську модель по оподаткуванню малих і середніх підприємців, то ті, хто займається вже бізнесом в Польщі, будуть думати їм повертатися на ті самі умови до України, в країну, де ВВП в рази менше споживчий попит. Ну, нащо це робити? А ті, хто захочуть започаткувати свою власну справу після закінчення війни, коли вони будуть бачити, що, наприклад, система оподаткування така сама, як, наприклад, в Німеччині, нащо тут запроваджувати свою власну справу? Так їхати до Німеччини, бо конкуренція, вона в будь-якій країні є конкуренція. Нам потрібно, для того, щоб українці повернулися, потрібно створити такий не просто образ привабливої країни, а такої країни, куди захочуть їхати не тільки українці, а й мешканці інших країн. Давайте про те, як ми будемо повертати більш глибоко, більш занурено, про це поспілкуємося трішечки згодом. Зараз давайте приєднаємо Андрія Забловського до нашої розмови, керівника секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Вітаємо вас. Раді вітати. Пане Андрію. Вітаю.
Власне, давайте поговоримо про це рішення наших партнерів з Євросоюзу. От Рада ЄС подовжила тимчасовий захист для українців до березня 2025 року. Це рішення, давайте ми його розтлумачимо, чим воно було спричинене, власне, потреба подовжити, і які ми отримуємо наслідки, як для України, так, власне, для Європи, але передусім для самих українських біженців. Ну, ключовою передумовою продовження дії цієї директиви стало, безумовно, продовження війни в Україні і необхідність, і ті потоки біженців, які тривають з України, або вимушено переселених осіб, тому що вони люблять вживати термін біженці, спонукають багато європейських країн якраз переглянути і подовжити дію цієї директиви. Тому це було абсолютно логічний крок і очікувано. Не відбулося такого чогось абсолютно несподіваного для нас. Вони розуміють, що, як пан Василь сказав, що це якраз та сила, яка допоможе там мінімізувати, в тому числі, демографічні виклики для Європи. І розуміючи, що вже досить багато вкладено в реінтеграцію українців, зрозуміло, що це очікуване. Наскільки воно вплине на подальшу там долю повернення чи не повернення українців, я все-таки ця директива, безумовно, вона впливає на подальші там процеси інтеграції, реінтеграції, відповідно, в різних європейських спільств українських громадян. Але чинники, які будуть впливати, зрозуміло, вони більше, можуть бути більше системніші. Безумовно, цей чинник буде впливати і не можна його, скажімо так, не враховувати. Але це ключовий чинник, це безпекові і продовження, як довго буде тривати війна. Другий чинник, наскільки економіка буде спроможна прийняти нову членів, буде готова до повернення, тому що ринок праці це ключовий, один з ключових факторів. Людина треба буде де жити, де спрацювати. Без сильної працюючої економіки, це, зокрема, зараз таким наративом звучить на багатьох конференціях, форуму з відновлення. Нещодавно був форум по сталому відновленню, ви знаєте, що це одні з передумов. Ми маємо відновлюватись не на тих підставах, які є, скажімо так, характерні для пострадянських економік, а входячи з європейського зеленого курсу, кращих практик сталого розвитку і таке інше. Тобто, звучало теза про те, що без працюючої економіки ми навіть, ну, не зможемо претендувати на достатню кількість ресурсів для фінансування. Але все-таки я те, що не настільки песиміст в цьому плані, один з ключових факторів, який буде впливати в тому числі на спроможність подальшу долю України в плані реінтеграції наших і трудових мігрантів, і вимушених переміщених осіб, це, зрозуміло, перспективи швидкого членства в Європейському Союзі. Можемо сперечатися, наскільки це швидко, але вже те, що зараз звучить, досить серйозний наратив про реформу самої ЄС і пришвидшення процесів включення нових членів, передусім України, яка на це заслужила вже давно, навіть попри триваючу війну і виділення значно більшої кількості ресурсів для нових членів порівняно з тим, що було для попередніх хвиль розширення Європейського Союзу, є серйозний фактор для того, щоб все-таки Україна не залишиться одна з основних цих проблем. Зрозуміло, що ми повернути всіх не зможемо, і за умов динамічної трудової міграції у світі, яка є незалежною від того, Україна не є якимось винятком в цьому плані, безумовно, відповіддю на нестачу робочих місць буде процес подальшої диджиталізації, автоматизації, залучення трудових мігрантів з інших країн, це за відповідно за умов розробки більш якісної міграційної політики, абсолютно нової міграційної політики, яка була характерна в нових умовах. Це вже треба зараз не просто думати, а цим займатися. Звучали тези з точки зору державної політики, створення окремого відомства або органу, який займався реінтеграцію наших громадян, тобто стимуляв повернення. Але для цього має бути системна політика. І, тобто не тільки на рівні держави, тобто не стільки створення окремих органів чи структур, які будуть опікувати і займатися, а це створення, про те, що пан Василь говорив, і про це вже дуже багато експертів говорив, відповідних умов для повернення, безпекових, соціальних, освітніх, медичних, економічних.
Тому зрозуміло, що час з точки зору, чим більше там наші громадяни залишаються, інтегруються, в плані одружуються, народжують дітей, інтегруються в різні навчальні заклади, в ринок праці. Ну так, ми розуміємо. Давайте про важко вирвати назад. Абсолютно, да. І про аспекти зараз будемо говорити конкретно далі. Пане Василю, нещодавно бачив невтішну статистику від Інституту демографії. Там заявили про те, що навіть у позитивному прогнозі зазначається, що населення України, скоріш за все, фактичним буде близько 30 мільйонів, і це ще позитивний прогноз. Наскільки з ваших оцінок ця цифра відповідає дійсності за вашим прогнозом? Ну, я хотів би трішки уточнити. Інститут демографії дає оцінку, і її директорка Елла Лібанова дає оцінку в 35 мільйонів, і це все ж таки більш-менш нормальна ситуація, не настільки катастрофічна, як багато людей оцінюють. Тим не менш, те, що в нас буде 35 мільйонів людей, ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ми не знаємо, якої буде перемога. Ми не знаємо, як буде розвиватися наше суспільство. Але, окрім того, що просто говорити про те, що в нас відбувається, потрібно все рівно пропонувати абсолютно постійно якісь кроки для вирішення цієї проблеми. І ось наша Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування започаткувала проєкт «Візія 2033». Це проєкт, покликаний зберегти та розвинути робочі сили, робочі ресурси України в найближчі десятиріччя. До цього проєкту якраз залучений Інститут демографії під керівництвом Елли Лібанової, залучений Маріупольський державний університет Світлана Петровна Калініна. Нас активно підтримує Міжнародний фонд відродження, і ми хочемо спочатку провести аналіз міграційних політик держав, де активно залучає трудових мігрантів. Другий момент. Ми хочемо зрозуміти, наскільки нам потрібно буде додаткові робочі сили в Україні. І ми будемо працювати числа мігрантів. Не тільки. Нам потрібно зрозуміти три головних напрями. Перший напрям – це сприяння максимальному поверненню українців до України. Друге – це скорочення обсягів трудової міграції з України. І третій аспект, коли ми вже зрозуміємо, що тих, хто повернуться, не вистачає, що після закінчення війни якась частина трудових ресурсів виїде, ми повинні розуміти, яким чином ми відбалансуємо наш ринок праці. Наприклад, у нас на ринку будівництва не вистачало фахівців ще до початку військових дій. А уявіть собі, обсяги відбудови, котрі будуть після перемоги, скільки буде потрібно робочих рук, і тут повстає питання, де ми ці робочі руки візьмемо. І тоді повстає питання таке, що нам потрібно буде залучати трудових мігрантів з інших країн. Mm-hmm. Але питання, з яких країн, на який період, чи ми згодні, щоб вони їхали сюди зі своїми родинами, чи ми згодні, щоб вони заїздили тільки в якісь окремі регіони, чи ми готові до того, що якщо ми їх не будемо інтегрувати, то будуть створюватись якісь анклави іноземців і таке інше. Проблема дуже серйозна, і до вирішення цієї проблеми потрібно підходити вже зараз. Вже зараз потрібно закладати підґрунтя для тих змін, які будуть відбуватися після війни. І тому, незважаючи на ту кількість людей, яку ми зараз попередньо оцінюємо, яка буде за 10 років, нам головне забезпечити для українців, і так, для тих людей, які, можливо, для нас поїдуть, умови, коли вони будуть дійсно тут працювати, як то кажуть, в задоволенні. Якщо це буде, в нас з'явиться нормальний шанс для активного економічного зростання, а далі – далі добробут, далі вже майбутнє для дітей, повернення тих, хто залишиться за кордоном, і залучення найбільш цікавих, перспективних людей саме за кордону до нас сюди в Україну. Ми, до слова, ще обов'язково повернемося до цього збалансування ринку праці, яким за рахунок чого ми можемо це зробити. Зараз лише долучимо наступного гостя. Давайте з ним і всі разом поговоримо, зокрема, про тенденції у внутрішній міграції всередині Європи українських біженців, українських переселенців. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, разом з нами. Пане Ярославе, вітаємо вас. І, власне, останнє спостереження. Багато українців, ті, які від початку повномасштабного вторгнення виїхали в Польщу, і вона радо їх прийняла, і саме прийняла найбільшу кількість українців, бо вона наша найближча сусідка. І зараз ці українці почасти обирають для країною наступного своєї зупинки Німеччину. І буквально там остання новина, що
Зараз у Німеччині кількість біженців зросла на 400 тисяч. І це переважно ті, які якраз виїхали із Польщі до Німеччини. Про це йдеться в дослідженні міграційної платформи та Центру східноєвропейських студій Варшавського університету. І, власне, чому ми спостерігаємо цю тенденцію? Чому українці, які виїхали до Польщі, наприклад, обирають Німеччину? І враховуючи те, що, наприклад, Німеччина наступного року скорочує взагалі в майже вдвічі соціальні виплати для біженців, не лише українських. Чому відбувається це наразі? Можна дати вашу і почути вашу оцінку? Ну, треба сказати, що дійсно така тенденція існує, і пов'язана вона з тим, що різні країни Європейського Союзу проводять різну міграційну політику. Загалом, з самого початку, коли українські втікачі від війни ринули в Європу, то перша задача була яка? Ну, прийняти людей, вирішити ключові гуманітарні питання, там, оселення і так далі, і так далі. От потім почалося питання працевлаштування, перепідготовки. Ми знаємо, що такі програми безкоштовні, налагоджені в багатьох країнах Європи, і Польщу згадали, і Німеччину згадали. Але загалом багато з експертів, от ви згадали якраз про це дослідження варшавське, так, ми теж з ним знайомилися, мені довелося слухати його презентацію, вони визнають, що все-таки політика в Польщі стосовно мігрантів, вона була більш ситуативна. Тобто у них немає стратегії роботи з мігрантами, тому що вони, ну, власне кажучи, вважали, що це буде достатньо швидко, і потім ситуація вирішиться якимось іншим чином. Зараз видно, що ця ситуація тривала, і потрібно щось робити, і є проблеми, пов'язані з тим, що хтось не інтегрувався, хтось інтегрувався не так, як бажано, десь недовикористано цей потенціал. Хоча взагалі експерти в цьому дослідженні визнають, що саме завдяки припливу українських мігрантів через війну Польщі вдалося, ну, принаймні десь на 10 років відстрочити кризові явища в демографічній сфері, пов'язані з старінням населення. Тому я би сказав так, що зараз переміщення до Німеччини в основному відбувається тих людей, які вже прийняли для себе рішення, що вони, ну, принаймні на тривалий період часу залишаються за кордоном для України, може і зовсім, і вони, власне кажучи, намагаються вже більш тісно інтегруватися до суспільства, до німецького суспільства, зокрема, до європейської спільноти загалом. І думаю, що тут Німеччина все-таки буде проводити відповідну політику заохочення і залучення тих людей, які готові працювати на її території, от, і, власне кажучи, працювати на створення національного багатства. Я не виключаю, що країни, наші найближчі сусіди, та ж сама Польща, не удосконалять свою міграційну політику для того, щоб все-таки затримати частину українських мігрантів на своїй території. Особливо зважаючи на це рішення Євросоюзу про продовження підтримки. Пане Василю, давайте з вами так само про ці тенденції зміни в міграційній політиці. Якщо можна, дайте теж оцінку, чому українці дедалі частіше обирають, наприклад, замість Польщі іншу країну, зокрема Німеччину. А далі, панове, поговоримо ще й про те, як вибори в європейських країнах, вони ж теж впливають, вочевидь, і на ту ж міграційну політику, і на ставлення до українських біженців, і вибір українця лишатися в тій чи іншій країні. Власне, пане Василю, спершу давайте про цю тенденцію внутрішньої міграції українців всередині Європи. Насправді все дуже просто. Люди, які виїхали, котрі вже зрозуміли, що в Європі вони можуть собі знайти роботу, вони мають і захист, вони мають можливість отримувати соціальну допомогу від держави, вони почали дивитися, де більше платять грошей. І якщо, наприклад, виплата на дитинку у Польщі 500 злотих, ну це приблизно 120 доларів, то та сама дитина може отримувати в Німеччині 400 євро. Ну, тобто це значно більше. Можливість заробляти грошей можна, звісно, більше в Німеччині. Німеччина дійсно надає житло, на відміну від Польщі, майже 60% українців, які знаходяться в Німеччині, отримують безкоштовне житло від німецького уряду. І люди просто обирають для себе можливість більше заробити, більше в дійсності отримати. І якщо дивитися трішки в майбутнє, дійсно перспективи для самих людей в Німеччині набагато краще. Чому саме Німеччина такі умови створює, тут же ще важливо? А тут проблема дуже проста. Німеччина старішає і дуже швидко старішає. В них тільки за минулий рік було майже 2 мільйони незакритих вакансій. В них просто не вистачає робочих рук. Їм дійсно потрібні люди, котрі будуть до них приїздити і будуть працювати. Ця нація старіє.
Тобто вони створили умову, щоб саме, якщо вже ви вже приїхали, наприклад, як біженці в Європу, то їдьте краще до нас, працюйте в нас. Тут потрібно чітко зрозуміти, що всі плутають статус тимчасового захисту і статус біженця. Біженець – це людина, яка заїздить і майже півроку знаходиться на повній опеці конкретної країни, не працює і таке інше. А ті, хто отримали тимчасовий захист, саме головне, вони можуть почати працювати на наступний день після того, як вони заїхали. І скорочення обсягів навіть допомоги, воно не вплине на тих людей, які вже отримали роботу, вони будуть так само отримувати ту саму допомогу, як і місцеві мешканці. І тому тут не потрібно лякатися самим і не потрібно лякати людей. Ті, хто заїхали до Німеччини, ті, хто вивчають мову, вони будуть мати можливість отримувати як мінімум в 1,5-2 рази більше за одну і ту саму роботу, яку вони виконували у Польщі. Люди бачать для себе можливість заробити більше грошей, їдуть до Німеччини. І тому за перше півріччя 2023 року кількість українців, які знаходяться в Польщі, скоротилася майже на 500 тисяч. І за перше півріччя цього року кількість українців, які знаходяться в Німеччині, збільшилась в 2 рази. На 200 тисяч, на 200 тисяч. На 200 тисяч. А 300 тисяч або повернулися до України, або поїхали до інших країн, або до країн скандинавських, або поїхали до Франції, або до Великобританії. Панове, давайте все ж таки про тенденції. Окрім Польщі та Німеччини, є ще маса інших країн. Пане Андрію, ви спостерігаєте те, як змінюється імміграційна політика в інших державах по відношенню, зокрема, до українських біженців, бо вони зараз стали найбільшою хвилею від часів Другої світової, і повномасштабна війна Росії в Україні, власне, спричинила цю хвилю, яку Європа давно на собі не відчувала. Як змінюється міграційна політика урядів? І чи пов'язано це із виборчими процесами в деяких країнах? Ми ж про це теж хотіли поговорити. Теж про це обов'язково, так. На жаль, мусимо констатувати, що Європа і, ми на прикладі окремих країн можемо говорити, має різну абсолютно міграційну. В межах Європейського Союзу є підходи, але вплив різних факторів. Ми згадували Німеччину, чому Німеччина стала більш привабливою для українських громадян, біженців. Один з факторів – те, що Німеччина пом'якшує міграційну політику, то залучає до інтеграції мігрантів. Не просто мігрантів, які будуть сидіти, умовно кажучи, на соціальній допомозі, а мігрантів, які повноцінно інтегруються в німецьке суспільство, стають частиною ринку праці і таке інше. Тобто нещодавні зміни – це також відповідь на те, що їм не вистачає катастрофічно бочок рук, катастрофічна криза закосується, старіння населення і таке інше. Інші країни так само балансують, тобто різні підходи в залежності від потреб мігрантів. Є загальноєвропейський вимір міграційної політики, а є національний, який досить часто може досить сильно контрастувати, бо не відрізнятися. Це у них є право на національних країн запроваджувати. Приклад, досить часто останнім часом в медіа звучить те, що там країни Німеччини, Польща там хочуть посилити на своїх кордонах прикордонний контроль для того, щоб там унеможливити потрапляння нелегальних мігрантів. Такі відповідні посилення навіть всередині Європейського Союзу час від часу трапляються після скандалів міграційних, чи того приходу більш радикальних, праворадикальних політиків, тобто той фактор виборів, про який ви говорили, може впливати так само. Але він впливає більше, так би мовити, ситуативно, тому що насправді українських біженців – це найбільше, ви правильно сказали, і насправді зараз немає єдиної відповіді, що з нами робити там. Є розуміння і, власне кажучи, це тимчасова процедура захисту. Ви знаєте, що вона була розроблена взагалі для балканських країн свого часу і не була застосована. І коли почалась війна, то для того, щоб швидко якісь приймати рішення, то саме була запроваджена ця процедура. І, як ви бачите, за цей час ця процедура тільки продовжили. І на рівні окремих країн буде вирішувати, наскільки буде більш вдало, менш вдало інтеграція. Але зрозуміти, що країни зацікавлені в повноцінній інтеграції. Тому українці, які розраховують просто там бути, як
у статусі нічого не робити і отримувати допомогу, то, на жаль, такі тенденція така, що країни не будуть захочувати таку політику, і це вже є, має місце. І це було абсолютно очікувано, тому що вони зацікавлені в тому, щоб українці вчили мову, інтегрувалися, отримали максимальні навички, які дозволять соціалізації, культуризації і громадян в суспільстві тих країн. Тому що Європа, на жаль, вчиться теж на своїх помилках міграційних, які були спричинені ще 60-70-х, пізніше, як минулого століття, коли різні, ми згадували так звані анклави або етнічні спільноти, які зараз досить сильно впливають. Подивіться на Францію, подивіться на інші країни, там, де цей фактор вже має не тільки там соціально-економічний, а політичний вплив. Тому Європа не хоче. Зрозуміло, що українці це не вихід з інших країн, там Азії, Африки, але все одно, ну, розуміючи, що є демографічна серйозна виклика проблеми, це шанс для них також вирішити в частковий спосіб. Але знову таки повторюю, що на національному рівні кожна країна буде вирішувати як найкраще. І це конкуренція між країнами висує, та ж Польща і Німеччина це якраз показово, що німці виграють ці конкуренції за рахунок того, що. І така ремарочка стосовно дослідження, там один з цікавих моментів, що більшість українців, які приїздили до Німеччини, саме керувалися рекомендаціями своїх друзів, знайомих, близьких, які там були з Німеччини. Тобто найбільше, тобто за рекомендацією, чому саме Німеччина, да, виплати соціальні, але саме і я з декількома людьми, яких саме обрали, спілкувався, тобто вирішення було навіть не зовсім було знайомі з цією системою, да, більше оплати, але саме рекомендації своїх знайомих близьких, які там стало вирішальним для цього рішення. Це насправді дуже цікавий нюанс, так, коли українці довіряють українцям і обирають місцем своєї наступної зупинки, власне, те, де українцям добре і комфортно. Андрій Заблоцький, керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, був з нами на зв'язку. Надзвичайно вдячні, що приєднались до нашої розмови. Пане Василю, тут би хотів повернутися до теми, як Україна може збалансувати свій ринок праці, наприклад, якщо ми будемо враховувати ту кількість українців, які залишаться за кордонами. От ми, наприклад, Німеччина, яка створила умови, щоб їхали саме до неї фахові, так, люди. І вони знайшли спосіб збалансувати свій ринок праці. Як це можемо зробити ми? Кого ми можемо залучити? Наприклад, якщо ми оберемо такий шлях, звісно, в першу чергу ми спираємося на те, що ми хочемо повернути своїх. Але якщо, наприклад, нам будуть потрібні хтось, іноземці, наприклад, які приїдуть до нас за кращим життям, звідки можуть бути ці іноземці? Як Україна може їх стимулювати? Це дуже гарне питання, особливо, якщо врахувати, що ті країни, які нам зараз допомагають перемогти, вони стануть самими великими нашими конкурентами у боротьбі за повернення українців. Вони будуть і перетягувати на себе міграційні потоки з інших країн. Ну, уявимо собі дуже просту картину. Мешканець Індії вирішив для себе поїхати заробити грошей. І ось перед ним на відстані там майже 2500 кілометрів три країни. Україна, де мінімальна заробітна плата зараз $170. Польща, де мінімальна заробітна плата $800. І Німеччина, де мінімальна заробітна плата 1500 євро. І людина буде для себе обирати саме ту країну, куди вона зможе заїхати, і де вона може заробити більше грошей за обмежений період часу. Але якщо ми взагалі кажемо про те, що хто буде до нас їхати, поїдуть ті, хто почують саме головне, про те, що це країна модна. Якщо ми будемо модною країною, то тоді можна говорити, що до нас поїдуть не тільки мешканці умовної Центральної Азії, умовної, бо навіть за мешканців Таджикистану, Узбекистану, Киргизії, Казахстану ми будемо боротися з Китаєм, Саудівською Аравією, з В'єтнамом та Південною Кореєю, бо мешканці країн Центральної Азії, котрі раніше входили до складу Радянського Союзу, вони будуть обирати теж ті країни, де вони можуть заробити більше грошей. Ось, але до нас можуть поїхати, наприклад, мешканці Турції, які поїдуть разом з тими будівельними компаніями, котрі будуть заходити на наш ринок. До нас можуть поїхати навіть мешканці Польщі чи Німеччини, котрі будуть представляти керівний склад. Питомі поляки, німці,
Але а на топ-посади, правда? На топ-посади, саме на топ-посади. Угу. І я дуже сподіваюся, що саме конкуренція за робочі руки спричинить підвищення рівня заробітних плат в Україні до рівня хоча б польських. Бо якщо цього не буде, в нас наші українці-будівельники поїдуть до Німеччини, поїдуть до Польщі, вони будуть там заробляти. Почнеться саме цікаве, почнеться боротьба, і в першу чергу це буде боротьба з одного боку сенсів, люди хочуть відбудувати свою країну, а з іншого боку це боротьба економічна, і компанії будуть вимушені пропонувати заробітні плати, які будуть, ну, хоча б трішки відставати, але трішки відставати від наших найближчих сусідів, від Чехії, від Польщі, від країн Балтії. Якщо цього не відбудеться, просто так розмовами про щасливе майбутнє, на жаль, в Україну ми іноземців не зможемо залучити. А наше суспільство готове, наскільки, як ви вважаєте, сприйняти? Це дуже гарне питання, і одним з пріоритетів проєкту «Візія 2033», про який я говорив, це намагання почати діалог з суспільством, щоб в суспільстві люди зрозуміли дуже просту річ. Садок вішневий коло хати – це дуже круто. Але питання, що якщо за садочком не доглядати, якщо не піклуватися про хату, то і садок зав'яний, хата розвалиться. В нас питання буде полягати в тому, що якщо нам не буде вистачати робочих рук, попереду нас чекає економічний занепад та подальша депопуляція нашої країни. Панове, ми згадували про те, що Німеччина планує скоротити наступного року допомогу, соціальну допомогу біженцям та переселенцям. Може це статися насправді і в Польщі, яку ми так само неодноразово згадували. Отже, у Польщі можуть зменшити підтримку українських біженців, про це пише Bloomberg, посилаючись на польських урядовців. За даними журналістів, скоротяться деякі види соціальної допомоги, обмеження стосуватимуться вимог щодо проживання, надання дозволів на роботу, вільного доступу до шкіл та медзакладів. Зазначу, що станом на червень цього року у Польщі було офіційно зареєстровано майже 1 мільйон українських мігрантів. За словами заступниці міністра сім'ї та соціальної політики Польщі Анни Шмідт, країна вже витратила близько 550 мільйонів доларів на допомогу українським сім'ям, які приїхали, рятуючись від війни. Водночас віце-президент правління Польського фонду розвитку Бартош Марчук повідомив, мігранти минулого року сплатили податків до державного бюджету Польщі на майже 1 мільярд доларів. Цьогоріч очікується, що цифра зросте в половину, на 50%. Пане Ярославе, можна до вас запитання таке про політику. 15 жовтня Польща чекає на вибори. І зрозуміло, що багато соціальних питань і соціальних претензій, вони зараз піднімаються як ніколи гостро і високо. І одне з цих питань, власне, українські біженці, українські мігранти, ті, хто втікав від війни і шукав прихистку, зокрема, і в Польщі. Наскільки, насправді, це питання зараз гостро постає у передвиборчій Польщі і в тих країнах, які так само чекають на вибори? Ну, я не є великим щодо передвиборчого ринку, так би мовити, Польщі, але я мав можливість особисто це спостерігати останнім часом. Так, звичайно, питання українських мігрантів розглядається як один із таких важелів у політичній боротьбі. Ось це те, що я згадав про те, що йдеться про необхідність проведення якби спеціальної політики або навіть стратегії стосовно інтеграції українських мігрантів і використання їх для економічного зростання в Польщі. Це теж, в принципі, одна з складових політичних програмних сил. Я думаю, що коли вибори пройдуть і оцей накал політичний трошки спаде, то все-таки тут посилиться прагматизація. А прагматизація полягає в тому, що, от як ви щойно сказали, дійсно зменшення рівня соціальної підтримки втікачів від війни полягає, веде до того, що просто людей спонукає до того, щоб вони працювали. Щоб вони не були реципієнтами допомоги, щоб вони вкладалися, платили потім податки, вкладалися в створення багатства в цих країнах. От, власне кажучи, в цьому полягатиме прагматизм. І зрозуміло, що ті люди, які є непрацездатними з різних причин, там, з віку, медичних показань і так далі, то тут уже щодо них, очевидно, проводитиметься абсолютно інша політика. Можливо, тут навіть на загальноєвропейському рівні, тому що не секрет, що і країни Євросоюзу, вони ж отримують із європейських фондів відповідний якби ресурс для того, аби ці витрати були покриті. Ось цей момент прагматизації, я думаю, однозначно матиме місце.
Ну, словом, да, залишається сподіватися. Зазвичай так і відбувається, що щойно відбуваються вибори. Оця соціальна напруга, вона спадає, і висновки, і кроки, вони вже говорять про зовсім інше, ніж до виборів. Пане Василю, а ви, ну, теж бачите, правда, оцю певну різкість напередодні виборів у Польщі? Польща – демократична країна, де так само є популісти, які намагаються за рахунок підняття теми українських біженців все ж таки набрати додаткові бали для себе під час своєї передвиборчої гонитви. Але насправді, коли я чую представників польського бізнесу, котрі просто говорять, в нас проблема – це готельно-ресторанний бізнес, це харчова промисловість, це будівництво. Немає там поляків в достатньому обсязі, щоб замінити українців, і щоб без українців, щоб їх економіка обійшлась. Цього не відбувається, і цього не відбудеться в найближчі часи. Тому що поляки, які хочуть працювати руками, вони, скоріш за все, поїдуть до або Німеччини, або до Великобританії, будуть там заробляти гроші. Говорити, що після закінчення виборчої кампанії ситуація зміниться, ну тут я повністю погоджуюсь з паном Ярославом, що все ж таки уряди країн будуть змушувати наших, все ж таки, щоб вони виходили, працювали, щоб було якомога менше соціального іждивенчества. Як би там не було, це дійсно буде відбуватися. І українці, які виїздили з єдиною метою, щоб не працювати, а отримувати гроші на себе, там, на дітей за рахунок цього жити, цього не буде. Це з часом це буде, звісно, змінюватись. Людей буде все більше підштовхувати, або йдіть працюйте, або виїздіть. І це в дійсності є, і це не пов'язано суто з політичними процесами, це простий розрахунок. І ось тут ще одна проблема, яка в нас з'являється. Тоді виходить, що ті, хто адаптуються, вивчать мову, почнуть там розвиватися, будувати свою кар'єру, вони не повернуться в Україну, а в Україну повернуться ті якраз, хто не змогли нічого там добитися. І це в черговий раз призведе вже нашу країну до падіння інтелектуального стану нашого суспільства, до падіння кількості тих підприємливих людей, які могли б тут розвиватися. І знову це виклик для держави, на який активно повинна реагувати наша влада. Створювати такі умови, щоб люди хоча б поверталися сюди, щоб вони бачили перспективу. Але звісно, що це все вже після закінчення військових дій. От, пане Василю, ми з вами опосередковано торкнулися теми, як підготувати наше суспільство до того, що збалансовувати ринок праці можемо за рахунок мігрантів, так, або тих, хто приїжджає до нас підзаробити. А як ця ситуація вирішувалася у тих країнах, які зараз і раніше приймали багато людей з інших країн? Так, от ми бачимо, велика кількість українських біженців так поїхали до Польщі. І я пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення у деяких там навіть громадському транспорті можна було убрати на валідаторі українську мову. Так, от як до цього взагалі приходила там та сама Польща, так, і можливо на прикладі інших країн, як вони суспільство таким чином готували і пояснювали, що, мовляв, там ці люди вони допомагають нашому суспільству. Без них, скажімо так, економічна ситуація була б гірша, не знаю тощо. Ви знаєте, це був 2000, якщо я не помиляюсь, 17-й рік. І у місті Жешув я побачив великий бікборд, на якому було написано: «Українці, дякуємо вам за вашу працю». І тоді я зрозумів, що дійсно Польща робить ставку на залучення іноземних трудових мігрантів. Але звідки це взагалі все пішло? Наприклад, Німеччина вимирає з 1972 року, і лише за рахунок припливу іноземців вони постійно збільшують кількість свого населення. 2022 рік кількість населення Німеччини збільшилась на 1,5 мільйона. Поляки, котрі, ну, завжди були моноетнічною нацією, ще у 2004 році розробили схему спрощеного працевлаштування для мешканців 6 країн – Росія, Білорусь, Молдова, Вірменія, Грузія і Україна. Зрозуміло, що якщо Україна знаходиться поряд, наших більше туди виїздило. Але уявіть собі, якщо у 2008 році мінімалка в Польщі була на рівні 200-300 доларів, а в місті Київ неможливо було найняти на роботу студента, якому платили менше 1000 доларів. Уявіть собі, це 2008 рік. І на той момент ніхто навіть не думав, що буде така велика хвиля українців, котрі поїдуть на роботу до Польщі. У 2011 році Польща вперше раз видала
170 тисяч запрошень для українців на роботу. А у 2017 році ця цифра сягнула 1 мільйона 700 тисяч. Тобто фактично за 7 років збільшення в 10 разів. Це говорить просто про те, що в Польщі зрозуміли, що їм потрібно зробити свою міграційну політику саме такою, щоб залучати мешканців тих країн, які ближче їм, як релігійно, як по світосприйняттю, так і по ментальності. Вони зробили свою політику. І ця політика продовжується, зараз вже можна констатувати, 19 років. Вона навряд чи зміниться, бо закінчаться військові дії, вони так само будуть залучати українців. І це говорить про те, що і нам, Україні, потрібно вибудувати свою міграційну стратегію, яка буде будуватися на трьох китах: повернення українців, скорочення обсягів трудової міграції і залучення трудових мігрантів з інших країн. І цю стратегію реалізовувати роками. Якщо це буде відбуватися, то тоді в нас є можливість для нормального економічного зростання. Потрібно просто брати той досвід, який є в країнах Європи, не копіювати його, ні. Його потрібно брати, адаптувати, і після того, як наша економіка почне зростати, постійно додатково залучати робочі руки. Бо є така формула: 2% економічного зростання потребує як мінімум 2% зростання кількості робочих рук. Якщо в нас демографічна криза, яка посилилась за рахунок ще військових дій, якщо від нас будуть виїздити люди, якщо в нас не буде привабливого економічного середовища, то говорити про те, що ми зможемо витягнути нашу економіку з того провалля, в якому ми зараз знаходимося, ну це буде просто смішно. Пане Ярославе, можна і до вас запитання про те, як економічно правильно вибудувати цю стратегію повернення українців за кордону і залучення трудових мігрантів, висококваліфікованих фахівців, аби спільно відбудувати Україну? Ваші рецепти. Ну, взагалі, починаючи з кінця, я думаю, що все-таки ключова проблема буде у нас не в висококваліфікованих фахівцях, а саме у людях, які виконують, ну, скажімо так, некваліфіковану роботу. І тут дійсно масштабні потреби в так само такій роботі в період відбудови змушуватиме залучати людей за кордон. Але стосовно, власне, повернення українців, я думаю, що, ну, тут про це вже було все сказано, по суті. Безпека однозначно, ми навіть її задушки виводимо. Я би сказав так, що от сьогодні не потрібно приймати як якусь даність результати всіх цих опитувань, в яких люди, українці, які виїхали за кордон, скажуть, оце ми більше не взагалі вирішили не повертатися, а от ми повернемося, ситуація міняється, ситуація економічно в Україні буде після війни абсолютно іншою. Рішення будуть абсолютно інші. Тобто ця соціологія, вона поки що ні про що. Але однозначно, якщо задушки поставити безпеку, то далі починаються умови життя, тобто відновлення соціальної інфраструктури та можливості житла. І друге, звичайно, це працевлаштування. Я думаю, що тут, оскільки ми говоримо в тому числі про можливість повернення людей, які досягли певного успіху за кордоном, тут потрібні механізми, які би сприяли, скажімо, інвестуванню, якщо вони заробили якісь ресурси, власний бізнес на території України. У нас є такий досвід щодо тих заробітчан, які поверталися до України, там з Італії, з тієї ж Польщі в попередні роки. Це дуже важливий момент буде полягати в тому, що коли почнеться відбудова України і в неї будуть залучені європейські компанії потужно, буде попит на людей, які мають кваліфікацію, володіють українською мовою і знають, ну, власне, умови України. Тому я думаю, навіть ті от українці, які сьогодні десь працевлаштуються і будуть навіть досягнути певного успіху в європейських компаніях, підприємствах, вони можуть бути корисними і в них будуть зацікавлені, щоб вони потім брали участь у відновлених процесах України вже як представники цих компаній. Тому ситуація буде мінятися, але економіка, безпека перше місце, економіка друге. Дякуємо, пане Ярославе, за ваші поради. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Василю, залишається буквально хвилинка. Ви якось сказали, що для того, щоб залучити, зокрема, і до нас фахівців з інших країн, для того, щоб українці поверталися, треба, щоб Україна стала модною. Про економіку ми сьогодні багато поговорили, а модною як Україна може стати?
Дуже просто. Країна-переможниця у війні з Росією повинна стати переможницею під час відбудови. Вона повинна стати переможницею у гонитві за талановитих людей, запропонувавши їм такі умови, яких не існує в інших країнах. Якщо це буде, до нас буде стояти черга і серед тих, хто повертається, українців, і серед талановитих іноземців. Дякуємо, пане Василю, за надихаючий фінал. Насправді роботи багато. Будемо сподіватися, що вдасться нам, зокрема, вирішити основні питання із поверненням українців, із балансуванням нашого ринку праці, адже не лише, скажімо так, перемога – це дійсно зараз найголовніше, утім потім ще дуже велика робота, до якої має долучитися кожен. І нехай ми в цьому будемо модними. Так, Василь Лоскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, долучався до нас сьогодні. Дякую, що були з нами. Ну, ми рухаємося далі, зокрема, поговоримо якраз про ті події, які відбуваються на фронті. Розуміємо, що, в принципі, від цього залежить, зокрема, повністю майбутнє України. І питання повернення українців, в першу чергу, залежить від безпекової ситуації. Про це будемо говорити далі. А говорити ми будемо з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів, сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас в нашому ефірі. По Україні, радий вам бачити. Героям слава, навзаєм. Власне, давайте поговоримо про ту ситуацію, яка зараз склалася на українському півострові Крим, окупованому російськими зайдами. Власне, яка тенденція спостерігається останнім часом? Ми її бачимо всі, ми бачимо її на відстані. Відбувається своєрідна така дистанційна деокупація українських землей, українського Криму. Ми спостерігали те, що гриміло і вибухало в Севастополі, перед тим ще в багатьох містах і містечках півострова. Як триває деокупація? Деокупація українського Криму. Дайте оцінку. Власне, ви дуже правильно сказали, що це є український Крим, українська територія. А отже, всі ворожі сили, структури, які знаходяться на окупованому півострові та в межах територіальних вод України, є законні легітимні цілі, власне, призначені для знищення. Це як і військово-морські бази, це як і їхні кораблі, як аеродроми в Криму, а їх більше 10, яких російська авіація використовує для того, щоб завдавати ударів по території України материковій, зокрема по Півдні. Це також і системи, і засоби протиповітряної оборони, це і кораблі, які роблять пуски, ракетні пуски, це і, скажімо, окремі навіть колаборанти і росіяни, які приїхали незаконно на територію Криму і здійснюють там ворожу роботу, підривну роботу, це як і пропагандивну, чи і військову. Це, одним словом, все те, що заважає повернути Крим Україні, підлягає знищенню, і це абсолютно нормальні речі, захищені як міжнародними законами, так і законами війни. Звичайно, що історія по звільненню Криму буде надзвичайно важлива в тому плані, що ми це теж навіть спостерігаємо, що з бойових дій там в повітрі, на морі, на суходолі, вона переходить з кожним разом все більше і більше в політичну площину. Бо якщо пригадуємо з вами, з чого все починалося, то, скажімо, навіть 22-й рік звільнення Криму, якщо і розглядалося, це там в перспективі якихось 10-15 років, і вже сьогодні, 23-му році, кінцем 23-го року, осінь, абсолютно реальні можливості звільнення Криму найближчим часом. Я уникну там пояснення про терміни, бо це неправильно, але з другої сторони прекрасно розуміємо і знаємо всі, що в планах, що ставки головнокомандувача, що в планах генерального штабу все більше і більше проглядається те, що заплановано звільнення Криму найближчій перспективі. І це надзвичайно важливо, бо судячи з того, як росіяни і Путін зараз намагаються все-таки сісти за стіл переговорів, я впевнений, що і вони розуміють, що з кожним днем Крим їм тримати значно важче, і вони намагатимуться до останнього, і це 100%, в плані Криму проводити якісь як закулісні переговори, так і домовленості, намагатимуться
можливо, готові будуть швидше пожертвувати, навіть може, готові пожертвувати Кримом з метою там залишитись на суходолі, скажімо, в Донецькій, Луганській області. Але це зараз дуже така абстрактне судження. З іншої сторони, сам факт того, що ми бачимо, як знищується не просто там, скажімо, технічні засоби, а вже наші руки, чи наші, чи, скажімо, безпілотників і нашої розвідки, або розвідки наших союзників, зайшли в святая святих, по суті, в штаб Чорноморського флоту. Чи, ну, можна говорити, що це вже флотилія, а між іншим, Чорноморський флот в свій час Росія використовувала в Середземному морі для нанесення ударів по Сирії. Я от перепрошую, пане Івана, можете трошки розказати про те, які висновки, ймовірно, окупанти зробили після атаки на штаб Чорноморського флоту, так, можливо, якось змінили свою поведінку, і загалом, як змінює свою стратегію от саме флот в акваторії, так, бачимо, що за нього теж сили оборони взялися всерйоз. Ну, перш за все, росіяни зрозуміли, що Крим не резиновий. І вся територія вже може підлягати під обстрілом, і це факт. Будь-де, якщо вони раніше ще намагалися, скажімо, там в північну сторону Криму, розраховували, що це буде поза межами досяжності, але зараз, якщо і під ударами їхній цей кримський міст, а я більш ніж упевнений, що чекаємо чергового удару по ньому. Звичайно, що щодо військово-морських сил, знову ж, вони опинилися в двох реаліях, у двох паралелях. З однієї сторони, вони прекрасно розуміють, що їхня флотилія перебуває під постійною загрозою на отримання ударів, але з іншої сторони, їхні кораблі мусять перебувати як і в портах, так і в бухтах, хоча б там з технічних причин. Це і ремонт, це і от забезпечення паливом, продуктами харчування. Та і банальні речі, вони зобов'язані в будь-якому випадку комунікувати з півостровом. А це все ризики для них, бо навіть крайні удари, не просто там по військово-морських базах, так, а удари, наприклад, по арсеналах, по арсеналів в Криму. А арсенал – це і ремонтні бази, це і склади зі зброєю, це і структура логістики. Але і цього вони не можуть захистити. І те, що я повторюю, що якщо раніше Чорноморський флот вони використовували безкарно навіть для ударів по Сирії, то зараз вони і в межах акваторії Чорного моря далеко не результативні і змушені постійно відтягати свої війська, як мінімум, у свої кораблі у нейтральні води, або віддалено від берега більше, ніж там 100 кілометрів, тобто, там, грубо кажучи, на відстань там 80-100 миль. Для того, щоб уникнути ураження вже нашими ракетами і потрапити під вогневий удар. І це дуже і дуже важливо. Це дуже їх обмежує в плані використання тих самих калібрів. Повністю знищена їхня ідея про використання їхніх десантних кораблів або висадку їхніх десантів той самого Одесу по Чорноморський флот. Великі сподівання росіяни покладали, власне, що в десантні компоненті висадки на Одесу, це для них було ціль номер один на півдні. Також ми бачимо, що я вже не кажу про те, що відбуваються удари по їхніх командних пунктах, тому ж самому штабі. Причому прекрасно розуміємо, що тут спрацювала ідеально розвідка і було прораховано все від їхнього переміщення до моменту, коли найкраще потрібно завдати удар і завдати найбільшого ураження ворог їхньому, власне, що командному складу, а Чорноморський флот і командувач Чорноморського флоту – це далеко не просто людина, яка відповідає, скажімо, за військову компоненту чи за морську, за кораблі в цьому регіоні. Він відповідає за військово-політичну, власне, стабільність і ситуацію Криму, про поставки, підвози. І, по суті, зернові угоди Чорноморський флот теж в блокаді використовував. Пане Іване, а що можна сказати з забезпеченням зараз в окупанта на півострові? Ми спостерігали безліч влучань українськими військами оборони по їхніх складах, нафтобазах, складах боєприпасів, власне. Що зараз із цими запасами, що з пальним, що зі снарядами, чи відчувають вони голод що в одному, що в іншому, і що з довозом?
власне, якщо ви розмовляю розглядати в, наприклад, ту ж саму компоненту води, опрісної води, так ми знаємо, що там є установки, які опріснюють воду в Криму, які добряче наразі заховані у бухтах, у підземних якихось доках, підземних також і підводних, це ще з радянських часів, власне, під це будувалися ці російські бази, для того, щоб хоча б військових забезпечити водою, бо прісною, бо це теж невелика таємниця, що, скажімо, ті ж самі міста досить страждають, Севастополь, Сімферополь, ще до широкомасштабного вторгнення вони мали проблему із питною водою, а після того, як була підірвана Каховська ГЕС, то проблема і подвоїлася. З іншої сторони, удари по складах, так, вони завдають серйозних проблем, але наразі, поки працює Кримський міст, наразі, попри все, поки в них працює, хай не настільки, як раніше функціонував той самий сухопутний коридор, так званий, з Москви в Севастополь, власне, в Сімферополі, по недавно окупованих територіях. Той самий Джанкой непогано, як вузлова станція, їм ще виконує задачі. Але, знову ж, цього їм достатньо для оборони, однозначно, на даному етапі. Але далеко недостатньо для того, щоб провести зараз, скажімо, широкомасштабну якусь підтримку їхніх військ, які на материковій території на півдні України воюють. Ну і з другої сторони розуміємо, що вони змушені на складах накопичувати боєкомплект, бо вони прекрасно розуміють, що рано чи пізно і Кримський міст, і Суходільний шлях будуть обірвані для них. І врахуванням того, що завдання від Путіна там буде стояти, триматись до останнього за Крим, це й прилина його в геополітичній короні, то звичайно, що говорити про достатність чи належну кількість що боєкомплекту, що військової компоненти, саме військових, у них теж не далеко не перспектива райдужна. Окрім цього, весь військовий контингент Криму вони використовують зараз і на півдні, тож саме для стримування наших проривів, ту ж саму морську піхоту. Ми бачимо, що дуже багато бронетехніки, власне, вже, скажімо, якою вони використовують на півдні, має в собі складові, які використовуються на морі, військовому, власне, в морському флоті. Це означає флотські, ті ж самі технічні засоби, ті ж самі бронетранспортери. Це свідчить про те, що вони вже витягають те, що, скажімо, дуже би їм знадобилося в майбутньому, і що невластиво використовувати на суходолі в далекій відстані від, власне, кораблів. Тобто тут є, звичайно, у них проблеми, але говорити про те, що це вже, знаєте, криза ось-ось, ну, це ще трішки зарано. Але, знову ж, найважливіший момент, що наступальний потенціал російських військ в Криму уже знищений. І це правда. Наразі вони ще мають оборонний потенціал, але далеко не наступальний. І це вкрай важливо з урахуванням того, що вони розраховували на півдні от, власне, підтягати свої резерви і підвозити на ту ж саму лінію Суровікіна. Дякуємо, пане Іване, і принагідно дякуємо всім силам оборони. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Ну, а останні дві години з вами були... Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Дякуємо вам за те. Побачимось.